Hello. Ми почали? Ми так. А ти? Стрим. Стрим. 5. Звичайний. Нецікавий випуск, Угу. на яким ми будемо думати, що тут далі робити. І що далі робити? Ага. And off they go. Угу. Тут ти пам'ятаєш, як рости, так? Ага. Почекай, зараз я клона покину. Клоуна. А я? Ось тобі. Так, а тут треба думати. Обдумать. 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 Угу. І що? Ну чо? Ось так. А, Ось це. Дякую. Я зараз кнопку ліпш. Хоча треба кнопку не чесно. треба, звісно. Must say, that looks pretty impressive. Yeah, whoever designed this knew what they were Ауч. doing. Ось тут не зрозуміло, як далі. Ну так. Нельзя на кнопку нажать. Натиснуть. Вибачте за мою неграмотность. Я ще у меня просто некая сонная зала. А ти можеш туди на гэтага орла заскочити? Без моста Ну. не вельми. Не вельмі? Почекай. Я поняла. Так, ось тобі мост. Зараз клони покину. Всё. Ну, Боже, навошта Ні? ти гэта зрабіў? побач. Мост назад. Мост назад. Ау. Ну я ж не злая, Зая. Так, куди її напочедок это? Давай Ось покажу. Сюди. Раз. Амаль. Клона треба далі поставити. Я не розумію куди. Ось. Сюди. Не, далеко. На главу постав його. На голову я не могу, тому що я без Не можеш? яє. Можеш. Мгм. Я дойду. Там есть клон? Не, конечно, ти ж помер. Ла. Ось так. Головне не померти. Ну что, я пускаю? Так. Амаль! Амаль! Треба було просто мені не бути такою неуклюжою. Що? Ось. Ну, нормально. Мгм. Наверх! Наверх! Стой, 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 спокойно. Ага. Отрималася. Клас. Ауч. Ось так.
гэта змаглі. Клёпкі? Ага. Oh, that owl looks so crushed. Ой! Так. Ну тут нешта новае. Чекай, я ж туди не підійшов. Що тут савага-то? Я не веду. Але там есть лифт. Почекай, там есть лифт. Почекай, верни назад. Там просто вось гэта самае, якое падымае. І зараз. О! Цяпер лифт. Спрабуй неяк. Лифт, ты. Так. Ага. Тобі наверх треба було. Не, мне треба було там лифт. На верхню. Давай. На верхню тобі треба ніг залізти. Я Ти не можеш? могу наверх. Давай. А по стеночці? Да не. Подымай. Ага. Так. Всё. Ну. Ага. О! Ось. О божечки, гэты птушки такие страшные. Вось. There we go. Ага. Я разумная девка. А як же ж? А тут что? Класс, моє улюбленное. И... Это классно. Давай кому худшее, тут классно. прикольно. Ух ти. Вау. Люди тут есть. На гэта треба натиснути. Ага. А, мені треба ліфт клаун. Клауна. І я не розумію. Ну, треба тобі на двох стоять. Ой, на двох не гэтых. на двох. Пляцовок. Я не можу на двох. Чи на дебют? На дебют. О, Cody, look Oh. at this one in the center. кхм, так. Тобі треба гэта вернуть. Каб мяне, ну, наверх. Одмотай. І зараз. Уи! Яуч. Ну що собі? Це було болюче. Ай. Зараз вони тут поцілуються? Не, вони не поцілуються. Лещаться. Ви чуєте гэту музику? Ой. Платформа? Клас, гэта так пригожа. Згодны? Знов скаканіна. Oh, wow. So cool. So pretty. But where are the wooden figures? What? Did we lose them already? Ми згубили Now what? гэты. I don't know. Did that book say anything about what we do if we lose track of those guys? No, he was just blabbing on and on about time. Мгм. Oh, yeah. Hey, and you agreed with him. Well, it's true. You're never at home. Cody, do you really think I'm choosing to be away from home? Конечно. I don't know. That's just what it's been like for a long time. Well, it's not my choice. А чий? Yes. What do you mean? Бурса. If I lost my job, we'd lose everything. Okay. But when you're never around, you lose us. Що, з'їла? Мгм. Okay, look. There Ось they are. вони. Let's follow them. Я туди боюся. А, чому я на твоей? Что тут у нас? Зможеш поднять? Ня. Джон, так, ти можеш. Мені там треба клона покласти. Угу. Давай. Ну, другую тисни.
А, что я зробила? Ладно. Ага. Бом. You gotta move faster, mate. Ні, тобі треба підняти. Ні, тобі треба підняти гэтый звон, каб ён там быў. Добре? Так тобі треба там стати. Дик я ведаю. Мне Стой. треба тут клон. Да стой уже. Навошта? Я паміраю. Ну откуль я веду, что помрешь? Таму ты будзеш гэта трымаць. Я тут пакладу клона. Вось так вось на гэта націсну, потым на другую і клона. І на клона. Ось. Ну, ты Моя крутая. ідэя спрацавала. Ну ты крутая. Ну, гэта так. Поехали. Чака. Oh, the house is on fire! Well, wooden fire. The dolls need our help. Так. Ага. О, Гляди. Гляди, что тут. облачко. З дождиком. Його треба сунуть у бок ніяк. Ніяк. І я не розумію, що робити. Ну, некий механізм повинен бути, який рухає в облачко. Давай Справа шукать. пошукай. Давай шукать. Справа пошукай. я ж Вот кажу. что. Тата, давай я просто знайду нечто. І секунду, може туди. Так. Як это в облачко посунуть? Хайо. Йоу. Ну, Ось як. На облако. почекай, дай мені на облак так. Так Так ти на само. облако, конечно. Не я ж. Ауч. І зламала собі дошки. Які башенька сьогодні. Ай, як на облака. А. Стоишь? Ну. Клас. Це класно. Success once again! There they go! I wonder where they're going. Іха. А, куди я? Мгм. Ага. Ось Мост. так. Ну тут зрозуміло. Хай, тата, почекай. Чекаю. Я хочу. Ну, ладно. У тебя Ти, будут ставить ти. Добре. другую кнопку. Кто будет тиснуть? А де другая кнопка? А. Я просто не якась слепая. Вибачте. Поїхали. Ле! Боже! Бачу, як на кольки. Вунь, треба нечто там поднять. Давай на кнопку. Куди я їду? Не ведаю, куди ти їдеш. Лепш не треба. Я їду назад. Добре. Зараз буде трамплін. Уі. Боуть. А, ні, не болить. Що тут у нас? А! Так там же боут! Гляди, тут боут Ну, так є. нам до його дойти треба. Floating! Let's see where we end up. Ой, ладно. Най. Болючий боль.
Йоу-йоу. Давай ще раз. Ай! Не туди. Так там же птушечка, там где вось гэта Я самое. ведаю, Гляди, так гляди, мне до неї гляди. треба доскочить. До птушечки. Ну, Мені треба ось сюди. ну. А я туди не заскочив. Може на трамполін? Натискаю. Давай худшей на мост! На... Давай тоді на боут. Ну так я спробую. Я можу на боут. У тебе нема годинника. Ось так. І... Ну... Тепер... Мені треба поставити клона! Не треба тобі поставити. Треба. Треба мост опустити. Тому що мені треба опустити усе гэта. Тата, ти там з гэтым будеш розбиратися, добре? Я А сама ти зможеш розберуся. почистити двері? Ось! Я натиснула. Все, Що я ну, не ухопив? это такая музыка. Натискать? Ну так. Look at that. Keep up. Болт. Look at Теперь на боуты. some wooden guy go. Де я тут? На боут. He is quite Ну handsome, то бок actually. Ложка. РБ. Поехали. Та чекай. Еду. All right. Now, Ouch. you just open this gate. Should be a breeze. Блин, что тут? Что ты робишь? А. О! Во! Бачиш, як Так. вежливо. Нам же треба заїти. No, no, no! Where'd they go? Now how are we gonna follow them? Cody, stop whining. Так ми ж Let's ми. find another way. Ми ж ми. Wasn't whining. Так это ж ми. 15:30. Маленький перепиночок. Чекай. Тут? А, добре. А, флін. Куди? Темний ліс? Так. Ну, боут. Волч. Тіла. Божечки, Ну що ти. ми робимо? Пригають некуди. Wow. А, Clock tower is huge. Is that where we're going? Exactly. Боже, To знов get йом. inside, you need to unravel the secrets of the smaller towers. Uno, dos. You see? Here's a thought. Ah. Why don't you just let us in the 3, 4. tall clock tower straight away? Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible. Don't stress me. Time is an illusion. There's only now. Ти що, кого стрес? Nothing else than now. Я Everything хоть как happens помогала now. съехала. Now. Can you feel it? Oh, Aye. I can feel it. You are very annoying. Right now. Now. Yes, he Hey, Bob. is. What's that strange spear over there? Yeah. That, my friends, you have to figure out yourselves. Woo! Нам, значить, треба по розним гэтым самым I've башням. got an idea. Ну, Почти. не ведаю, зараз будемо глядіти. Гляди, О. індички. Індички. Індички? Ці курці. Мені люблю здається, курці. ні, це ніякі заводні голуби. Я сюрна одного гэтага. Эй, Будем летать? флай. А Ти що ж такое? любиш. Of course they can. They're birds. Yeah, but they're made of metal. So are airplanes, Cody. Okay. Всё, гэта класно. Боже, They're flying bird machines. а як уніс? Як уніс? on that tower. Be down, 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 down. Да, Все, он я гэта- приехала. Приехала. А чому ти так умієш льотати, а я ні? Все, мне треба We пойти. might be able to land on it. А там дві треба. Иди. Де ти? Тут.
Ну чекай, я буду ковилять зараз. У тебе є деш. Ага, мені ще деша не хапало. Я пророк. І ти можеш це вельми легко. Це... ну таке милое. Милая. Але я не відала, що куриці можуть льотати. Ой, ще можуть квак, пак, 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 Я не пак, відала, що куриці пак, сирять. пак, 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 Все, пак, давай, пак, давай! пак, пак. Мені подобається. Пак, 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 Ну пак, давай. пак, пак, пак. Я зараз тебе запапакаю. Посипні сімок лепше. Ну, але у мене нема. Зато у Металічних. тебе є. Это перше, нам ще треба другую. Ні, занадто просто. Угу. М, What the fuck is this? І мені цікаво. Я зрозуміла, нам треба чекати. Зеленого? Я не поспею, я не поспею. Я не поспею. А мені почекати. Я не Дякую. поспел. Коли я буду тебе чекать, я не поспею. Ага. Ні! Ау, я поняла. Леді, треба чекати, покуль ви ж гэта ви даєте. Зараз. І зараз будь. Почекати? Добре. Стань там, Да где. я стою. Просто помри, и ты пойдешь до меня. Не хочу. Да, ну ладно. Я хочу толстенько жить. Зараз. Дочекайся, я тебе скажу. Ось так. Зараз. Ось так. Малайчин. Ноу! Ой, да это лег. А як? Ну, так, А як? з синього. Давай. Я тоді пройдуся. Дякую. Я зрозуміла. Іди. Куди? Коли буде синє, то тоді потім буде зелене, потім червоне, потім знову зелене. І каб я розбився тут? Ай, ось так. Не ось. поспел. А коли я вось гэта вось почекай. Ай, А на другим что? Почекай, не иди. Не иди. і командуй. Мне треба клона поставить. Да я казала тебе не идти. І командуй! Я... Що ти робиш? Що це? Что, я только клона. Я не туда поставила. Почекай, не иди, не иди, не иди. Мне треба. Так, синій. Все, зараз иди. Куди синій ж не працює? Ой. Зараз. Ну, Алло, там синий. Твоя вина. Это твоя вина. Зеленый. Червоний. І зараз буде синій. На Де? тебе. Де? There we go. Easy. Ї. Пігігліфічку її. Окей. А, я тобі зараз буду... Угу, буду, конечно. Так, тобі Так, треба... зараз синій. Синій. Зараз Червоний. червоний. Іди, червоний. Зеленый. Тихо! Я не поспел, ну! Синий. Червоний. Нема! Ты дочекалася, коли я сказал? Синий. Червоний. І стой там. Як я можу стояти? Стой там! Во. Мені ж треба перекрутити. Пошли. Ну, лучше. Это так классно. Все, давай. Мені ж там... Нет. Вот. Хеликоптер, хеликоптер. Теперь на наступную. А где наши голуби? Голубі? Ой, да я их буду называть голубями.
Где наши голуби? Так, я не подзрываются. Гонены. May, I don't like those weird lights. Мне не подобаються так. Yeah, exactly. О, зараз буде I can even полет. use them What for? to take that out. Мгм. Okay. Полеты. Полеты! Что робіць ты, ведаеш? Ну... Так, нам треба їх бить. Ого. Гэта. А як бить толькі? Я не розумію, як бить. Я не разумею. Полетели до вежи. Наступний? Ну, Окей. Уи. Клас, это так прикольно. пак-пак-пак-пак-пак-пак. Курлык. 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 Халё. Курлык. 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 А може гэта ўвогуле індыкі? Уру-ру-ру-ру-ру. Я так само хочу походить. У кого там так у животе Иду. бурчить? Але давай сённяшні гэта самае. Хаця... А. Забудься. Ugh. Creepy cat. Зараз буде бойка. Solve the puzzles first. Ненавижу. You sound so Где enthusiastic. бойка? Oh yeah, those symbols look so intriguing. Нет. Добре. Хейти? Гляди. Ага. Участки. Какие? Ну, и что? М, А, последовательность. Якая? Мужиком. М, Тушечка. Шукай подказки. Жучок. А, почекай, жучок. Може, гэта по памерах? Жучок, птушечка, Котик. Собачка. гэта і гэта. А, супротивлеглости. Иди, жучка. Жучка. Супротивлеглости. Птушка есть. Жучка. Давай разом. 3-4. Ой, вибач. І 3, 2, 1. Не. Тоді може. Солнце месяц. Раз, два, три. Не. Собачка котик. Не. Може, тоді нечто одне. М. Собака з луна! Тому що собаки виють під Месяц. луну. На месяц выйти не. Потом ти що не знаєш? Я тоді подумаю, що добре? Ага, иди-ка. Осторожно. Иди-ка. Проход. A ghost. It's just a sculpture. Creepy as hell. Шукай подсказки. Уф. Коли я... О, мені треба тут клона поставити. Каб я потім прийшла хутко. Добре? Ну давай. А! Ну, пройшла хутка. Так. І все, як ми любимо. Тоді клона. Доходь. І осторожно доходить. І вертаться. Во! Ага, возле ті знаки. Тут Будеш часовые мені зараз- линии. Зараз мені будеш є говорити, що дверка. тиснуть. Тут дверка есть. М, Знаки Почекай. гляди. По часі перше хто? Ой, а ти ж не вмієш користатися годинником стрелковим. Ай, 10. это не 10. 1 година ранку. Невідомо, може. і Солнце. Солнце ні. заходит. Знаки, погляди. Що ж просто? Жучок. Хто перший? Жук. Час гляди. Увесь час прогляди. Поверни камеру. Хто перший по часі?
Чекай. Жук перша, птушечка другая. Жук, Потім котик. птушечка, котик, Потім місяць. Собака. барабака, Луна. Ой, не луна, а сонце. Сонце. Ура! Это ты. Нет, это луна. Я тут. А я не тут. Oh, fancy seeing you again. Well, I Ге, thought I'd make вітаночки. time. Поехали. А я ногами. Бу, Ой, божечки, это не напущало жуков экстерный. вогненных. Фу. Светляки, светляки, подрывники. Теперь что? Курлык. Что теперь? Не ведаю. Вон Все, давай на голубей. курлык некий теперь. О, Я готова любить. А Чи ні? Ні? не ведаю. Може тоді. А, так я тільки що знищила це силовое поле. Як? Чи ні? Тобі треба стукнутися. Ні! Тобі треба стукнутися об цей шар. Шар Померці? треба. Об його треба стукнутися. Каб ти прийшов. Ось. И помер. А тепер поглянь. Я А, помер. я не там. Ой. Нам треба вось гэта знішчыць. Тоді З нам треба допомогою- просто стукнутися об це. Не, так? з допомогою світляков треба знішчыць. Треба скидывать світляков неяк. Вот. Знайшла. Ага, ёсць. Бомбим. You can do. Fire in the... А, ён уперад кідае. Класс, это прикольно. Fire in the hole. Ага, Да всё, ты! я ведаю. Ага. Світляковський. Іди сюди. Почекай, може у гэта вось Ось погляд, як я роблю. Туди не працює. Бачиш, як я роблю? Я уже ведаю, як ти робиш. Тому що я Оп. так роблю. О, Ти на своїм, я на своїм. ну так. Класс, гэта Ёсть. прикол. Я сама разберуся, добре? Ну разбирайся, я покуль что пойду курлыкать. Будешь плавать. Где наши светлячки? Бум. Это опошня, в принципе. Бум. А я хочу полетать. А я курлык. Look! That weird bubble is gone! Курлык. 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 Колок! Курлык. Всё, Курлык. я слезла. А Так, я курлык. добре, я так само колок. Это прикольно. Нам треба гэта опустить, чи что? Я зараз этим своим годинник переведу. Давай, гэта якраз будзе. Вон, ідеал. Нам треба перевернуть. Не? Не? Не ведаю. Не вельмі ты гэта працуе. Давай глядеть, что у нас тут еще есть. Ага, во, гляди. Во, так. Да что я роблю? Ну, крути.
Клас. Уху. I don't like that sound. Ну, і мені так само І подобається. я. Yes, or we'll never get out of here. Так, я на мене бісить. Тихо. Ladies first. Such a Кто? gentleman. Мей. Гей! Ауч. Луска. Hey, is that wall moving? О-оу. Where? Where to run? Куди ран? Куди втікать? Hey, do something. Зроби нечто! Do something! Я не хочу помирать, я надто молодый, как помирать, я надто толстенький, как помирать! What do we do? Почекай, може ось Я не ведаю, что... єсть? Я не розумію. Мы помрем. Мы помрем. Ну где что? Сверху дюрка, дюрка. А як я туди потраплю? І ніяк я туди не потраплю, боже. Я не розумію як. Я не розумію як. Тату, не полтора раза. Ну, що нам? Навошта мені лів, клаун? Не ведаю. Я не могу нічого робити тут. Що робити тут? Що, як? Як? Я не розумію. Годинник нічого не робить. Зверху дюрка. Тобі треба наверх залізти ніяк. Може ти можеш клона наверх закинуть? Ні? Як? Не ведаю. Може поспробувати потім? А може тобі поставити клона... Подойди до стенки спочатку. Постав клона. Стенка проїде, ти опиняєшся за стенкою. Я ж так не можу. Ну, І... швуп. Зараз. О! Вунь, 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 вунь! Вунь, выключали! Да поможите! На тобі. Who was thought we could make it? Клас, твоя ідея I шиковна. thought we were done for. Туди! Ні, куди ти йдеш? Сюди. Far we did. Божечки. Иду, Фу. иду. Боже, погляди, механичные пацуки. Капец. Але я не пригожує. Топ-топ-топ-топ-топ. Поехали. Крути уж давай. Ну і що тепер? Заведем. Поедем. Поедем, подзаведем. Це класно. Заведем. Поедем. Ну нарешті, хоч нешта. Мені гэта вось буква вже What a бесить. magnificent place. Yeah. Ага. Cool mechanical parts. Пригоже, скажи. Real Боже. functionality. This place is beautiful, but Зараз it doesn't make any почнется. sense. Why do you always have to make Ты sense коли-нибудь of была у everything? годиннику? Well, someone has to. And I know it's not you. Maybe you can't explain every little thing that happens in life. I don't like that thought. Давай іди сюди. Не, пришел сюда. Кручу, верчу, подмануть хочу. Класна рима. Стимпанк некий. Мехапанк. Вау, Вау. гляди. Як Ельза. Ельза ось так ось усе робить. Вау. Gatekeeper. Yeah, the gatekeeper with a big sword. Hey, look, keyholes. Seems like we're gonna need some keys. Ага, нам треба некие ключи. Класс. Гляди, який мужик. Во, Старт. гляди, що я знайшла. Іди до мене. До мене. Ось сюди, так. РБ. Тєв. Кому РБ, а кому и не РБ. Ага. Так, и что тут? Ой, А, то разява. ах ти ж. Почекай Ну, розява. мене. Чекаю, чекаю.
Коли ласка. Хто розявка? Аня Розявка, лікає, розявка. Так. О, а там треба я. У меня есть годинник. Я умею по стрелках ориентоваться. А ты не. Куди? Ну иди. Я тебе буду вести. Куда ты? Ой, боже, тата, давай до мене. На Ось сюди. платформу. А, ой. Бачиш, шуфлик. А тепер що? А теперь вон на гэтую. На пап. На Пупчик на гэты. Попробуй. На пупчик. Не? Може так? На пупчик ты не можешь? Почекай, почекай, почекай. Чекай, чекай. А ти що? Почекай, проїдь. Що? Яше? Ні, назад. Щоб я не приїхала. Ще назад. На увесь назад. Все, мы уперлись. На... Ну, ты не трапляешь. О мой! Тобі не на гэты пупчик треба, а на інший. Я ведаю, з гэтага пупчика я на Ти саму не лопату. доскочиш. Тобі треба стати на лопату. Достачу. Я тебе подвох. Как? Як скажеш. А... Нічого не рухай. Може клона треба поставити? Боже. А тепер їдемо. Ім'я клон там не Ага. Став клона. Хто ворона? Ти ворона. Давай. Ну хоть бы сорока я. Я сорока. Стань на серединку, коли ласка. Вот так. Теперь крутим. Ось сюди. Все. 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 Та... Угу. Наверх мне треба. Клона постав. Да поставлю. Почекай. На. Ага. Боже! Та-та! Не смейся, коли ласка, мне не Добре. прием. Все? Все? Хорошо. Угу. Ой. Все? Я шесть. Доверху дочекайся. Добре. Добре. Все. Швуп. Ага. Осторожно. Ух. Ось. Стой. Я Там стою. уже дали далеко, так? Глядим, куда что Не, крутится. не, недалеко. Стой. Назад. Баб. Стой, гляди, что крутится. Я, ну иди На мой экран наверх. погляди. Назад. Так. Все. Угу. Боже. Зараз я дриджуся, почекай. Ось так. О, накола, накола, накола. Ну вот что на коло. Иди по им. Я тебе завязу, стой. Давай. Капец. Дякую. Дякую тобі, дороженька. Ось так. Назад. Куди? Стой, назад. Стой.
Ой, навошта? Дякую. Нам треба вернуть коло на самий перед. Ось тепер. Ну, початок кола давай. Швуп. І тепер не звалися. Здорово. Я не бачу, я не бачу. Камеру Да я не поверни. побачила! Камеру поверни. Ось так. Давай. Так бачу. Так, бачно. Ну, як тебе сплюш. О, Боже. Ти собі зараз ефедрона доб'єш весь. Что Осторожно. такое федрон? Срака. Около 5-я кропка. Добре. Я про гэта і сказав, але цікавим словом. Ну ж. Бувається. Ой, да нічого. Ай. Що ти скачеш, подожди? Подойди що? Навіщо ти це робиш? Потому что я боюсь. Ладно, перед початком мне треба попрутить носик. Федрон. Так. Попудрить. Угу. Ква-ква. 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 Благослови. Бум! Шакалакабу. Ура! Я поехал. Ты як хочешь. Все, бывай. Так я так само еду. Бум! Так. Ну, чух-чух. Шикарно. Класс. Это прикольно. Где твой ключик? Наступне. Зараз ми нічого не вертимо. Наступне нам треба знайти. Наступний зробити? Так, тому що ось тут ось є. Вертим. Наво. Ну, Почекай. вертим же. Крутим надо. Иду. Быщ. Поехали. Больше. У меня джойстик задрожал. Теперь наступный. Так, теперь наступний. Шмик. Уи! О, так. Шмик. Вон Что ключик. то особливо нічого не. Ключик. Блючик. Залазь. Я нічого не бачу. Поміж стенками залазь. Дяка. Так. Ай. Я вернулся назад. Ну і хто ти після гэтага? Малыч. Вернись, готовься. Та ти! Ну так это не Добре, я болі не смішно. буду. Дякую. Швоп! Ши. Так, лови гэты. Стой! Ну куди? Та-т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 а. Клона треба поставити. Та почекай. Ага. Ага. Та що ти? А, во. Що ти робиш? Я ще не вернулася туди, алло. Ага, гэта трамплін. Я вернулася Ясно. назад. Ой. Можна поставити? Угу. Ось я тобі зробив пляцовку. Одна погляди на мой екран. Пляцовка зникає. Ось з'являється інша. І тобі треба неяк гэта. Ой, боже, А, ти- вон зверху болтається, погляди. Я не можу на його Ні? заскочити. Він так Ні. стоїть? Ну тоді нічого з клоном треба робити.
Почекай, я спав тут. А, нічого. Давай. Ось так. Дави! Бач, ти гэта хотіла сказати, правда? Мне это уже бесит. Ай. Полностью. Полностью. А! Да Сколько вы! можна, ну? Эх, это бесит. Да что ты опять? Да. Може, звужиш? Ніяк. А у Настя? І... Ну во. Зараз буде трамплін. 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 Так. Oh, look! Keys! І? Ну, у тебе ж там виходить час, часовий. Дык што, а што ён робіць? Ось що він робить. О боже. Ось што ён робіць. Ось. Выбирай. А, Клона постав. вождь. Давай. Выбирай. Я тебя что? Что мне забить? Я зачинена! Ауч. Да поможите. Так, а, Да поможите. клона постав. Виходь. Ось так. Що? Sayonara, Sake. Ключик, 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 ключик. Вертим. Ить. О, О, великий суп наварили. далі що? Що, не все ще? А, другий ключик крутим. Чакай! О, Так. шмяк. Да. Ну что, будем босс? Босс. Мінотавр. О, Так і єсть. Ой, капец. я не хочу Ай. боссов! Яких у вуголь переводчик? Я не ведаю. Почекай, тут же вуголь есть, чи что это? Дійсні! Maybe you can trick him with your phone! Ай! Тобі треба це вернуть? Каб Мінотавр сюди підійшов. Ну, That stone plate looks like you can hurt it! Іди сюди. о, і от зараз треснеться. Все добре. Ау. Я не Клона послушаю. постав і в бок, і він повинен у бика треснутися. Oh, it's gonna charge! Чому він на тебе, а не на бика? Watch out, man! Да. Да ён нават не трескаецца. Так а що робити? Соскочу бок, хай він пройде. Ні, Я не зворочує. А! Не мене! Я не розумію. Пайшов ти!
Я не ведаю тады, што з ім рабіць. Верні, гэта сімвол. Ай! Ай! Ну што мне тут рабіць? Та што ён? Чаго ён за табой? Можа табе тады трэба Ну, стаць? быкі трэба, каб яны на чырвоны беглі. Ды так? Я не разумею. Так, я так сам не разумею. Ой, вы так вочы чырвоны. Пайшоў ты ў одно месца! Эй, супакоілася? Ай. Бедны татачка. Ты, таты, выглядаеш, калі шчыра на гэтым фоне, як жучок. Я не магу стаць на кнопку. Чаму? Нехай бык туды. Падвядзі яго да кнопкі. Нехай ён туды стане, не ты, не ты. Я не стану. За кнопкой стань, хай ён да цябе. Ну, паспрабуй. Ауч. А, кнопка, я не на кнопку. Я Ёсць розніца? О. Иди сюда. Чекай долго. Бо астатнім уже спрабавалі. Алло. Бычара. Він мене неяк уже бесить. Угу. Ён мяне забіў. Так, давай спрабаваць яшчэ раз. Ой, вибачте. А башки. Не, ён не працуе на кнопку. Я не готов уже зусім Можна бесить. нічого не сказаць. Ён на кнопку не працуе. Што? А може не. Ай! Шукайся. Цікаво, його можна сідати? Наўрад ці. Ладно, я тогда Да боже! Я тогда поспробую не клоны поставить. О! Я зрозуміла, мені ззаду його треба поставити клона, а самой бути на кнопці. Ну давай. Тут клона, а самой бути на кнопці. Давай, Хученька, інакше мені тут страшно. Давай. Куди давати? Він мене тут б'є. А, боже. А я великий фела. Мені треба не померти, інакше я клона просто бачу. Ай! Кнопка, кнопка, кнопка. Дякую. Ідіть сюди. О! Во! Ёсть. Моя ідея спрацювала. Яшчэ разок. Я тоді клона поставлю. Кнопка есть. Ай! Ай! Я зараз за тобою поводя. Він мене зовсім уже Не бесить. подпрыгивай. Все, я клона поставила. Не подпрыгивай. Да, Это бессенсовно. Ну. Ага, рано. нормально. Ну все, капец. Ой, боже.
Эх, это зачем бесить? Да ён мяне вже зусім бесить. А, боже. Я не розумію, Ну, як його сразу угамовать. одразу став клона і бігай. Кувырок, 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 Да кувырок. Пирокат, ён же- пирокат, пирокат, пирокат. Пирокаты. Не подскокуй, пирокаты. Як это і ёсць вискакує. Перекатывайся на кнопку, покуль він мене не з'їв. Я хутка мяне будзе з'есть. Клон. Да я його вже поставила. Поставила, добре, тепер перекатывайся. Иди сюда. Давай, ну. иди, и... Кыщ, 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 кыщ. Да, зараза! Зараза! Не обов'язково ставить клона ззаду яку, де завгодно. Обов'язково для нього. Иди сюда, иди. О! Скопытився? Бум. Скопытився. А теперь Чи ні? что? А! А теперь теперь что? что? А тепер ведаю, приманювай його туди, ми поспробуємо зараз. Я поспробую його прибити. А, мне клона треба поставить. А! Що став клон, іди веди його. Ай! Ось. Добрый пицца. Не то рукой. Finally! It's down! Не ломай мне пальцы, коли ласка, не я ламаю. гуляю. It's a tough one. Oh, I'm exhausted! Yeah. But we Ой, я better keep угадал. moving. Come on. Move it. А, почекай, вот. Почекай, не зараз. Я зараз стану самою високою. Тепер Один подимайся. солнце. Ну, можливо, в это. Угу. RB. Ага. RB. И мне туда что ли идти? Ну, И... вон Иду! кнопка. Ой. Класс, это прикольно. Ой, все, стопе. Я подумала, Треба перепинок. Протягнем наше подорожжя Вархаммера. так. Ага. Ну, Вічної випадково. смерті. Адепта Астарти ми вже бачили. А Это у нас королевство чому механик. ми у різних кутах? Что? Чому ми у різних кутах? Так, я ну тут это совывается, я боюсь. Я не розумію, що тут робити, тому що, ну... Ну проходить. Так а там просто у кінці ти можеш просто померти. Ну так я еще не дошел до конца. А, вон годинничек мой. І ось тоді. Ну шукай. Ой. Іду. И тут что? Заходь. Заходь. А, уся рейтинг? А вот что еще рейтинг. Рейтинг? Нет. До речі, а можна? Пройди дали. Та ні, там просто далі нічого не було. Ничего нема, не может быть. Я що Блядь, візьму? двери. А ты говоришь, ничего нема. А! Наверх. Ну, так а я ж то казала.
А, гілки треба. Ну, це тобі треба, мені ж треба буде крутити барабан. А, ти хочеш барабани, а я скачу. Ай боже. Да боже! Да, Та я дойду далеко від тебе. я нічого не розумію. Тобі треба, коли я ось тут дихати. Я не... Ай, Нічого не отримовується. я тебе... Да Пой- нічого не отримовується і так. Я тебе повинен підсовувати колону. Да, я ще далі дойду. Так, ось. Іди, становися. Ну, Да. коли я суну, ти скочиш. Ты сунешь, я тогда навіть не могу дотягнуться, я тогда просто падаю. Скакни, я подсуну до тебе колону. Не ти бок. Який, по-твоєму? На левую. Пошли на левую. Ну, я могу сунуть альбо сюда, альбо сюда. Что? А? Нуди. Шукай, что там. Да добре, я пошукаю. Ну. Ось. Только Тебе? не мне в голову. На, Ага. тебе треба стати наверх. І гэта тягнуть. Добре? Я? Вау. Сам себе? Так? Ну можна ж так. Спрыгивай. Ага. Опа. Гляди. Давай ты будешь становиться, а я буду як королевиш. Гляди. Пригоже. А, мне колона, мне там треба бути. Стоп, не, мне клона наверх ще треба поставити. Ну, и вернуться. Добре. Все, ты иди. Ось так. Ну ты крутая. Ось яны. Мы, Тобок. Это мы. Так. И шмок. Oh, I don't have a good feeling about this. Hey! А. Ну, это ж просто. Ты на меня бесит. Зоня просто. Скачи, скачи, мой Коді. Ой, Коді. Ты Оголя Коуди. Я собі і сказав. Меня эта гульня уже не бесит. Да тут еще искры летают. Приколся? А, так это легко. Можно просто стоять на одном месте и Ага, скакать. конечно. Эх. Вау. А, так можно просто ходить туда-сюда. Не просто. Тут еще не просто. Яны вертятся в розные баки. И что? А, Яны!
не помітив. Да поможите, а. Не знаю. Осторожно! Боже! Боже. Як тут увогуле визначиться кольки часу? Нема у нас часу! Окей. About time. О, моє улюблене. Фу! Гляди. Ну все, капец. Я тут завсёды помираю. А мне подобається. Ой. Ой, клас. А! О, як це зробила? Я зробила! Я зробила гэта. Та ти зробила. А. Все, я зрозуміла. Все, я гэта зробила. Я не зробила. Зробив. Ладно, я тебе почекаю, добре, дома. Я отправила свой джойстик. Я не зробила. Зараз. Ой! Боже, знову. Я. Ой. Я. Я старый дед, куды мне гэта ўся хрыганіна? Будзе тоўсты эфедрон. Ну вот это зрозуміло. Я уже не могу, турнички. О! Ось так. О. А ты столнишь, бабка. Отчиняй давай. Так. Ну, Оглі то дід по житті. На тебе. Гуща. I don't want to know. I just want to get А, out of here. это индык. Занадто. Мене уже ніяк достали гэтай боси. Занадто поздно. What the fuck is this? Ну? Вялізне! Там можна їх осідлали уже, ну боже. Куди ён нас несе? Мені кажется, не такое. Куди його несе? Нас. Паркур, тата. Ау. This part nice like the other ones. Куди? Keep your eyes on it. Після гэтага зробім перепаночок. Ай-яй! Треба глядзець, куди ён лечить. Тень. На тені. This is freaking me out. Нам кап. Кап, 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 кап. Пам'ятаєш гэтую дошку фанерную? Фанеровую. Фанерная. Нам такая самая капзда. Не помирай! Ой. Уи. Б. Эпичненько. Ага. Эпично. Их это все у ходильнику. У меня дома. Сподіваюся, не у лондонським. Did you get it? Ну то бок есть лондонский. Не треба мне гэта рассказывать, куда рассказать. Ау. Ты нават не ведаешь, як годинник называется. We made it. Nice work, Cody. Thanks. Oh, there they are. Big Ben гэта назва самой вежы, не назва годинника. А ходильник як называется? А гэта тайна, якую ты пашукаеш сама ў інтэрнэце. У гугле. Гугле. Што гэта?
Почекай. What the fuck is Тебе this? чекать. Ты перший. Чому я? Потому что тебе не шкода. Хей, мене почекать. Дякую. Ой, у мене дренне прочування. А! Бывай. Бывай. Ай! Бывай. На тобі. А! Ну, Да боже. нырец. Это екстремально. Нырцарові. Ну, а я на краєчок ось сюди ось стану. Добре? Тому що тут... Это все. Нырцарові. Я не бачу себе. Я так само. А. Я понял. Я не поспів зробити нырца. Малетіна. Так, нырца треба робити. Що таке нарцис? Трацаца про нарцис? і нырца. Ти про нарциса? Нырца! Що таке нарцис? Нырец! Ось такі уперти по мерці. Ой, я А, ось. Боже, благослови! Боже. Для Ти бай! яба. А! Імба. Все. А! Олег, это было прикольно. Джока так само думав, що Біг Бен це назва годинника. Джока хто такий? Забилися? Наш самий улюблений глядач. А! Я ще не зрозумів. А! А. Ай! Вибачте, що я... Нема тобі! Вибачення? Ні! Вибачення? А! Жока тобі подобається? Подивайся! Ні, ну Джока, тобі подобається наш стрім? Покажи коленашка. Прошу тебе. Ауч. Не, ну боже, гэты гуки мне нагадывают просто серию, ну я О, не а можу. гэта нейкі гэта Інтерстелла. А. Так, керуй. Ой, да керую я. Я не керую! А! Я померла. Боже, Боже. где я? Я собираюсь уже плакать. Где? Ой-ой-ой. Бедный тата. Так вообще жидока. Это что зараз было? Перемотай назад. Что отбывается? Джока, я с тобой... Джока, Маш, Ваш я деба. с тобой зрозумел! Это самое... Яй-яй-яй-яй. А, шиш! Я с тобой Шиш? сходна. Что за... Так нас подвое! Ну-ка. Что за... Годинники взрывай. Взрывай, подрывай, готовь. Час повинен померти. Не так. Не мы, час, ну. Уху. Ну все. Ай-яй-яй. Ось так. Я колись люблю час. У нас нема часу. Час супроть нас. Глядь, який світляк. Бам. Вау. Епічно. Насилие. Насилие передач. Каратей, пукан взорвался. Что мне зрабіць цяпер? Чаму я гэта трымаю? Что мне рабіць? Тримач, это час. Налево. Куды ты?
Алло, там нічого. Налево. Там нічого нема. Там платформа. Да я там уже была! Ты не доскочила. Доскочила я. Я тут уже была. Я Налево потом еще, пошла. вверх. Бо я нічого не можу робити. Я тримаю тобі час. Ти розуміла? Ти ж не потрапила. Так Ну, може? що на ліпше? кшталт робі. Чекай. Ось Так? зараз. А, Не долетиш? да ти! Що ти робиш? Я казала тобі робити. Шукай місце. Скажи мені, куди тебе сунуть. Ой, мені потрібно на той платформі. Дякую. Ну ти ж перейди к пяти баш. Куди далі? Ось так. Стань на серединку. Куди тебе сунуть? Стань так, опять я бачу. Боже. Куди? Так, куди тебе далі? Сюди? Ось так. Так, далі, куди оглядьте? Я ж не Ну, бачу. тут є ось гэта, тут є. Я не бачу, оглядь. Вон там есть. Я не бачу. Уверх вниз погляди. Боже. Ну, я про эту штуку и кажу. Hurry, mate! This is getting tough! You're doing great, Cody. I'm almost Ага. Так. Шмяк. Так, не сюди. А куди? Ось. На эту. Теперь куди? Так, куди? Не, може мне не треба. Стань на середину. Боже. Може мне не треба було? Тому що виготовити ще буде. Ось так. О! Ну вибач. Ну! Ось так. Тепер що? Стань на середину и оглядь. Я ж не бачу, что крутить. Ні. Щоб воно йшло вниз. Тому що, почекай, що. Ось. Де? Тепер? Ага, Ти помреш? обов'язково. Що, камон? А що мені робити? Туди Камон. всі. Давай. Take this, Mark! Геть. І що собі? Добре зробив так. Ми по сопку. Мене це бесить. Боже! Я нічого навіть нормально не бачу. Мене пришпилило мене. Ой, яка кобзда, боже. Згодна. Це хуже навіть, чим со слоном. Ага. Yeah, let's do it, mate! Нейка епічна. Вельми епічно просто. О! О. Жопки? Та, це не смішно. Ось ахаха нормально. Уа. Ну, ми ж любимо один одного. Вядома, я тебе люблю. Ні, про угольні тут. А, гэтые мяне раздражняюць. You feel it? Huh? Tell me you А і так ми любимо Tell me один. you feel it, huh? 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 I feel stuck. Hey, you gonna keep up your end of the bargain, Mr. Book of Truth? Uh-huh. Okay. Ага, баба Яга, згинь уже. Okay. You like it? Yeah. Задрал. Okay. Uh-huh. Okay, let's do it! Спали сам себе. Спалися.
Да. Чекай. Розочку не. А, гэта ў яе вось гэтае. Гадзіннічак. Mom, it's working. Мама тебе ігнаруе, It's дзеўка. working again. Ну и ты так само. Дзеўка, куды ты полезла? Разваліся, зламаеш сабе ўсё. Зараз яна яго адаб'е сабе нагу. Не, спину замою. Mom happy? Я забегала его. She likes Якая ты it добрая when дзеўка. sometime. Так. Такі вельмі добрая дзевчынка. Ну, і вельмі добрая дзяўчынка. Вельмі. Добрая. Бачыш, што будзе з тваім камбінезонам джинсавым, калі ты вырасцеш? Будзе табе па... А, зноў. Is number one. Número uno. Боже, гэта першкавалак. Усяго толькі. Калі гэта першкавалак. А, Lesson number two. No. Не. What else besides love makes couples stay together? Mortgage. Kids. No. Attraction. Ta-da! Что такое attraction? Pull Attraction? people Привабнасць. together. We don't need attraction. We're getting divorced. Так, я табе слоўнік ці што? That's because you lost it. Вунь слоўнік, паглядзі на яго. Your book of what? А слоўнік табе не бук? Не. Ну, не такі дурнаваты, конечно. Ну так, What are you doing? You don't like it? No. у меня в чем таки? Okay. Okay. В классе. I don't know your opinion. Book of Love. Артёмов Love. Не, ён просто у яго такі паводзіны. Дурноватый? О, зима. Ха-ха. Люблю зиму. Я люблю більш лето. Шлета? Не, я шлета не. Больше лето. It's like a magnet, but you need both poles. Хопит тарахтеть А так уже, я не буду давай, чуть такой ходить босса. обдыматься просто. Один такой ходить. Возьмешь. Yeah. This magnet will help you rediscover Магнит the тобі. attraction you once Хопить. felt for each other. Ну. Yeah. One is plus, one is minus. That's not how it works. A magnet always has both poles. Ну, так. Not these magnets. Come on. Oh. Hey, bye-bye. Мяне гэта неяк ужо бесіць. Магнитики. Ён Ага, мяне ўжо бесіць. добро, магнитики. Why does this place Гляди. look so familiar? Бач? Магнит. Что бывает? Два полюса. You Яны. recognize that mountain? Что робить? Yes. Соединяется. This is where we had our first Зло. ski trip together. Чается. Притягиваю. Почекай. Ваю. Чому я не на увазі потягну? Притягиваю. We're stuck inside that snow globe we bought А, there. Однольковые. Top Что of the робить? mountain to receive your next piece of Ну, land. я... Отхихваю. Trying to get Мгм. there. Use your magnet powers and Боже, attraction мухатым шарику of з этими love, гітресті треба. baby. Ай, Боже. Feel that? Mwah. Спрещені у моїй. You just feel the warmth. Mwah. Kiss it. You like? What is wrong with Eh? that guy? He's obscene. Ще які. Мгм. He's getting Куди ти без me мене? nerve. Let's get moving. Чекай, давай перепиночок зробимо. Yeah. And maybe we can warm up somewhere Ага. inside along the way. Boy, sure Левий hope контрол, so. гэта слайд. А де у мене левий контрол? Питання. Да ну. Так? Джок, это серьезно? Серйозно, абсолютно. Так, що, давайте перепиночок короткий. Добре, добре. 3 хвилинки. Что не так? Ну просто бейг, это у меня на Тримать. корточках. Да я и так тримаю, это все равно корточки. І в мене картину. Тримать. Я не могу, я Гляди. не могу не. Карти. А коли тримать? Да я тримаю, я все равно не могу. I Рух can feel наперед the і magnet тримать. reacting. Не працює. Дай. Та не працює гэта. Що працює? Я не розумію. Я не розумію як. Рухай ще наперед. Да почекай. Встань. Рухайся наперед. Натисни П. Не, Да... спочатку рух наперед. Меня гэта бесить. Рух Рух наперед. наперед. Да. Рух наперед Б. Мресть. РТ. Мгм. Так.
Я відчиняю, ти йдеш. Може нам двоїх? Як я тепер? Wait, remind me. How do these magnets work again? Different colors attract, same colors repel. Нічого не розумію. Ну, разные колеры отпихиваются. Ну, проскокивай. Я не можу. І я не розумію, як... Все одно, я не розумію, у чому. В чому прикол? Ні, я не гэта, я про те, що як ці магніти працюють. Ти думаєш, я не можу пройти. Наші треба разом. Відкривай. Іди до мене. Разом не його. Я не можу. Я не могу пройти. Я просто не могу. Только ты можешь. Тільки я можу. Так ты. Поспробуй. Ні? Коли я спробую, то тоді воно зачиняється, і я не можу пройти. Тепер спробуй. Ні, тобі треба туди. Ти туди. Я ж не можу вот тут. Так а як ти тоді працюєш? Як ти тоді працюєш? Як ти увогулі своїм магнітом будеш готовий? Я нічого не роблю з магнітом. Він просто присмоктується сам. Так і зроби тоді нечто. У мене РТ, у тебе F. І що? F нажми. Що не робить? Все равно нажми F. Натисну, нічого не робить. Я не веду, что робить. Ну все. Альбо я тисну, альбо не тисну. Отпустить ми нічого не можемо. А що ти таке зробила? Як ти це натиснула? Я РТ нажала. Ти? А у мене нема такого. А! Миша. Заходь. Мышь. Так ты притискиваешь? Ну, это левая мышь. Ну, який я лопух. Поехали. Уи! What the fuck is this? You Тисни. wicked man! Чиста? А, я не знаю. Тисни. Что честно писать? Ти розкачать повинна. Я можу сюди протягнути, а ти відпихуєш. Attract, same colors repel. Ты Тягни. его отпихиваешь. Тягни. Пускай, да я заскочу. Тягни мене туди. Я тебе. А тепер я тримаю. Ось так. Ага. О. Магниты. Новая механика. Боже, сдал скакать! А? Шмякать. Шмякать, так. Дали что? Далі шмякаем. А куди шмякаем? Не. Нечто... А, так нечто там же. туди- Ай, вой. А, я отпихиваю. Эх, А мне ты может потонешь. повеситься. Может, я тогда вешу, а ты их это отпихиваешь? Я могу отпихнуть у гэты бок, а ты можешь I'll leave притягнуть. this one for you. Так что ты значит, тягнешь. ты это самое. А ты тягни. Я тягну. Тягни, тягни. Тягну. А теперь я тягну. Вешайся. Stop me here, Cody. Help me get over. Я только раскачаюсь. Вот так. Все, Я притягиваю. Я Ты отпихиваю. притягиваешь. Я Я отпихиваю. притягиваю, ты откидываешь? Так. Зрозуміло.
Тягни. Pull it. Пробач. Ой, вибач. Ось А так. теперь там стань и отпихивай. О боже. Ось так. Oh, oh, look! A saw! О, Hey, remember our first Christmas with Rose? это не твой When all the бог. Christmas trees were sold out. Yeah. Не знаю, When что we тут. snuck into the woods and cut down one ourselves. Это не твой бог. I thought we'd get caught for sure. Пхни. Давай. Меня зовут Алиса. Али что? Тебя не зовут, ты сама приходишь. Меня кличут Алиса. И не кличу тебя, ты сама приходишь, подлиса. Али что, Джока, меня кличут Алиса. Да успокойся уже, подлиса, я потонул. Amazing. If the attraction is this strong, then the О, reverse must боже. be true. Може ти на свой тоді ось так ось потягнеш? Ну что не бере. Тоді на мой поспробуй. На мой поспробуй. Спробуй, ну что не На бере. мой, і тоді підпригній На своє туди. місце Нам стань. підпригній туди. На свое место стань. О. Це я. Вот Ось щас. що робить. Магнита поспробуй. Альбо Такой шукай, де мій переключить. єлафон. Это долгая история. Що зробити? Що мені зробити? Ну не ведаю, магнитом. Спробуй разные варианты. Почекай. Чекаю. Ти Ну. скокни туди. Ну! О боже. А теперь на своим отпулишь. Пулишь. Алис, Ну скажи, коли ласка, что? это Встань. коротенько мигелефон, Коротенько. что такое? Рассказываю. Ёсць такі аўтар, якога завуць Кір Пулычоў. Ты ведаеш. Ён напісаў шмат гісторыяў пра сваю дачку, якую Алиса? звабуць. Зовут. Звалі і завуць Аліса. Ну. Гэта гісторыя пра дзяўчынку з будучыні. Ты глядзела мультык «Тайна трэцяй планеты» пра дзяўчынку Алісу, капітана Зялёнага і гэтак далей. Вось. І ёсць такі фільм «Госця з будучыні». І там галоўны герой гэтая Аліса, якая з будучыні трапляе ў 80-е гады ў Савецкі Саюз. І прыносіць з сабой прыладу, якая ўмее чытаць мыслі. І гэтая мысляфон, гэты думкафон называўся міелафон. Дарэчы, Джока, а ты Всё, погнали. хлопец ці дзеўка? Боже, хопіць задаваць гэтае пытанне кожны раз. Get Аліс. warmer clothes. Гэта дзед. А я. Шо? О, Ты цягнеш. Так. А тут трэба шпурнуць, палюдзі. А як шпурнуць? Ідзі цягні. что мне тягнуть, я уже потягнула. Вось цягні, глядзі. Да я... Сінь... Вось. Блакітная гэтая самая. Я Вось цягну. я не могу. Сядай. Бывай. Уи. На тебе. На. Сядай.
ты поедешь. Тягни меня, тягни. Маруся. Ой. Я не могу тебя тягнуть. Там уедь. На здоровье. Уй. О, ты на синюю, я на червоную. Ой. Ой, у меня голова болит, я побился. Молодец. Так, а что теперь треба зробити? Спинить? Не спиніть, тобі треба бути на... Ну, повіснуть. Во, знайшла. Іди сюди. Сюди іди. Ось сюди, Сюди ось йду? подиматися. Подимаю. І треба ось так ось... Ага. Швоп. Ну, далі що? Швоп. Стоп, а гэта тая джока, якая у нас у чаті ёсць? Не, я не про гэту, я про тое, што ў дыскордзе, якая у нас ёсць, так? У нас нема в Дискорді ніяких чатів, ніяких... А, боже. Ніка джока ці які-то. Я, короче, забылся. Не деталі. А ти на червоную. А, чуть! Чтоб тебе отбила. Ну, зараз доїду. Пиу, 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 пиу. А, туди наверх? Какой? А! Что за... О, боже. Так, А я? що ти? Это просто для меня не вывезти. Швоп. А я? Зараз я нечто спихну тобі, не переживай. На. А, я просто подумала, что ты тая Джока. Вибач. Який ти пол, Джока? Ти дядь чи бабулька? Почекай. Куди далі? Там просто глядишь, что есть. Не. Не пихай, я ж кручу вот его. Ладно. А мне что робить? А, ничего, пихай. Я не могу открутить. Ну и что нам робить? Да. М, Так, что тут? Что тут, что тут, что тут? А, Не. ты на синей, я на червоной. Ну, я на синий могу залипнуть. Не, я не про гэта, я про гэта самое пульт кіравання. Ну, пульт Я тобі керования. руки пікаю. Пикап. Пікап. Ага. Не. Пускай. Ось так спробуй. Ні, ну куди ти? Так а Іди. що? Ой, боже. Я открутил. Я открутил. Далі Иди, нельга. иди прилипай. Боже, я не могу гэта Синий синяй. слева. Я не на синий, я на гэты самый. Прилипни. Я прилипаю только на червоные. На синие не прилипаю. Почекай, не откручивай, не откручивай, не откручивай. Я не... Да боже! Ось и прилипни. А-а-а! Прилипни по Чекай, не, Добре. не. Я на синій тады, ось так ось отпихиваюся, мне треба наверх. Ну да подпихивайся наверх. А. Во. А тебе треба на фіолет. Ой, значить. На червоний. На синюю. Не, на червоний не треба. А, тут. Червоний у мене вон есть.
А я тогда уже пойду. А ты уже иди. Пусть я уже иду. А ты уже иди. А, Прыгалки. Скакалки. капец. Я не хочу прыгалки. Скакалки. И скакалки не хочу. Ездюлі таксама не вельмі. Уй! Класс, это прикольно. Уа! Боже, а я як? Можешь просто вот так вот залезть. А тут що? Я просто прилипаю. Опа. А ты что? Не залезла. Cody, look! A cabin! Oh, Что за cabin? Sweet shelter. И что? Same colors repel, different colors Ah. attract. I got it. Разумел. Тата, не отпускай колец. Не отпускаю тебя. Меня там. Шмяк. Тягни її до себе. Я не могу. Это синий. А, это синий. Синий это твой. Так, а як тобі? Чекай. Хто отпихиває, забывши? Ти Ты. притягуєш. Ты отпикиваешь. Я отпихую. Отпихиваешь. Ну все, давай нечто синим роби. Чи ні? Я не могу О, ничего. я не могу дойти. Я не веду строить. Притягнися до синих и там прилипни. Я не могу. Я тогда упаду. Соскочи и натисни. Я упаду, я сказала. Не. Ну давай думать тогда, что. А что залезешь от колеру? Ну что залежить от колеру? Я про это. Однольковые колеры отпихиваются. Ну, Розные притягиваются. Ну магнит же, ну. Я забываю сейчас вообще. Я не вельми разумный. ты отпихиваешь, я притягиваю. Однольковые отпихиваются. Ну так. Отпихиваются. До речі, это синее. Это синее. А, так иди притягивай тогда, что ты мне тут. Як что мне притягивать? Это синее! Сюда стань и притягивай. Это... А, это не С другого боку стань и притягивай. Да не с гэтага, а с другого боку, где я стою. Что мне притягивать? Як мне Червоний притягивай. Нічого ти нема що притягувати. Вон висить. Так я не дотягнуся. Як так? Я тебе протягну, ти притягнеш. Не. Тримай. А тепер я гэты зараз. Швуп. Я в тебе що? О. Come on, May. Can't wait to warm up. It looks familiar. Yeah, now that you mention it. It's the cabin we stayed in. Yeah, I think you're right. Шашлычок. Oh, hey, check this out. Шашлычок. Here, Yeah. put them on. I don't think we've been skating since we were here. I know. Там що, лижи? I don't know why. I love skating. Me too. Ведаєш такий віршик про лижи? Look, Cody. Our winter clothes. Аліс. Oh, Можна я погляджу, коли ласка? awesome. Oh, Це одна гульня. yes. Стою на асфальті у лижі, а пути. Ті то лижі не їдуть, то я вольтану. Это... Yeah, it's just like I remember it. You wanna? Як романтично. We should. А, ну так. Yeah, Вибач. yeah, you're right. I know, come on. What? Where are you going?
Race you to the bottom. All right, you're on. Скейт. Это не лыжи, это коньки. Капец. Ну, так, я люблю Я не умею. буст. Ice skating. Я могу только Поехали. бумст. А буст я не умею. I must have been a hockey pro in a previous life. Погляди. Куда? Клас, это так прикольно. А я не умею. А вось і я не... Я у червоній шапці, я Санта-Клаус. А я вось А ти один. Дед Мороз. Я Снегурочка. Снегурочка. Короче, я один раз, когда я гуляла со своей сябрушкой, катался на коньках. И я падала на свой... Эфедрон. Так, шмат разок. Шмяк, разов. Шмяк, разов. Ти, ну, і що? Я на гэта. А Іди тут сюди. нешта буде цікаве? Иди. Чому ми не побираємо? Что мы не можем? Давай притягивай до себя синий. Не, ну я снегурочка. Друг? Але я, коли ще не люблю снегурочку. Мгм. Hey, Cody. А Клауса ти You любиш? remember this Клаус? town? Я так само не веду. Я тільки вучень Санта-Клауса глядела. What's happened here? Так що гэтага, Я бачила Зюзю. Yes, гэтага Клауса ми, певно, не ведаємо. where are they? This town used to be like your relationship. Ти у нас тут самий головний даун, книжка тупая. Yeah. But look at it now. Silent, dead, frozen. You need to wake it up from its winter sleep. Давай, Gonna do that, genius. співай There's пісню ice Ельзи. everywhere. Ну як там? Your Як там magnets. пісня така? Так, гэта гульня. Bells. Коляска-то. Ну, Да звон давай треба просто посмотреть. погуляем без розмов. Did he say we have to ring the bells? Yeah. Ring the bells to break the ice. Really? Where does he get these crazy ideas? Come on, let's do it for the town. О, ні, Ні, такого я не Клауса глядела не гэта. глядели. Так, нам треба звон звінить пробити. Звон звінить, звон звінить, звон звінить, звончей. Я покатаюсь поки що. Давай. Я люблю кататься. Где звон? Jingle bell, jingle Звон зверху, bell, як до його jingle добратися? all the way. All the time О! of the fire, on hay. Jingle bell, jingle- Это твой. Ён твой. Это синий. А, иди сюда. Jingle bell, jingle- Не, мне это было сюда. Да тягни ты! Ты залезла? Тягни! Что? Ты там будешь на лошадь залезать. Вот тебе. И... Ось. Вот тебе. Поднять можешь трохи? Давай. Подами. Я тебе скажу, коли хочешь. Все? Вышей! Я что? Да боже! Ай. Да боже! Да ты! Ну не страшно. Подымай! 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 Подымай, ешь. Here goes nothing. Швуп! Разбиваем лед. Будешь. Бомби уже. Як? Не? Ты не умеешь? Так, ладно, значить мне туди так само. Ти що зробила зараз? Гэта за тобой.
А. Что у них с носом? Oh, the sweet sound of success. Good job, us. You got that right. We did good. Уи. Дядь. Ау. Oh, the tower Тверы. looks like how I Ой, у меня remember it светится now. шапка. Ты что? Сюди. Ага, это магнит. Эть. О, Что? Мне надо полететь, что? Боже. Умпаля-думпы. Так, нам туди. І туди. І туди. Нам сюди. This place really is a Веди. sleeping village. Oh, I missed the hustle and bustle when we were here. А, It's crowded. And fun. куди їдемо? Hope we can wake it up. Looks like there are 3 bell towers. Let's Let's pick one and get started. Ну, поїхали. У-у-у. И что? A pile of snowballs. I might throw one or two. И что? Watch out, here it comes. Ай, ай. Не. Не туди. Ну, не б'юся головою об это. О. А далі? Оу. Іди сюди. Мені потрібно. Я не ти. можу йти Мені сюди. потрібно ти. Ка! А де ти? Я знизу. Для того, що нам Я знизу. знизу, мені треба ти. Іди сюди. Що? Того, що нам знизу? Это... Мені треба ти. Я так залазив сюди. Ну, що? Ай. Не тобі. Oh, I'm gonna get you. На! Все, давай проходить. Та-та-та, давай проходить. Голь. Давай, наверх. Вот что наверх. А куди? Знизу побыть нельзя? А що знизу? Знизу немає нічого. Нам ж всього... Есть. Блядь. Нам намалювали, що нам треба наверх. Боже, мне треба попутать нафиг. Добре. Перепинчик. Эльза. Эльза. Все, я буду кататься. Ты будешь Эльза. Тут делет, ты будешь Эльза. Пошли полетим. Ну дай мне I'll покататься. snowball. О! Let's Я see веду, if что? the old hands Я зрозумела, куди мені треба. Іди до мене, мені Не треба. працює. Мені треба, іди сюди. Іди сюди. Давай гэтую вежу откроем. Почекай, ні. Мені треба, щоб ти йшов. Да? Ні. Ні. Ну навошта? Ви ж були Тому на що вежі. там вежа, погляди, яка світиться. Нам треба туди. Ой, выбирай любую. І що? Там вежа просто вялізна. Нам її треба, можливо, активувати, чи що? Так чому ти до іншої пішла знов? Я до іншої навіть не ходила. Слухай, ти давай уже ніяк визначайся, до якої ти йдеш. Да гэтай. Я мені знов лізти. Ну так. Так, тобі треба ось гэту дошку опустити до мене. Ну, почекай. Я ж там стояв.
гэта тебе треба пустить до тягнется. меня. А, я. Great! Ой, куди? Почекай, я. Хоча ні. Окей. А я... Чекай. Айо. А далі як? Ну тут так само вийшло так. Ні. Ні, до той. Давай ти тоді... Ні, Я сюди заскокую, де ти стоїш, а ти піхаєш до той. Так, піхай. Може наверх тоді? Мені ніяк спробувати. Ні, наверх ні. І от і бок. У який бок мені тоді? У інший. Ще наверх спробувати. Сюди? Ну, лізь туди. А я потім притягну. Як? Як мені туди? Чи відпіхну. А, Відпіхну. Зможеш заскочити? Ні. Я не змогу. А мені надто далеко. А, я зрозуміла. Ти повинен завужгати залізь назад. Назад залезь. Мені треба. Ти тримайся за эту штуку, я тебе приведу туди. I can hold on to this just a little bit. Пушай! Амаль. Давай ще раз. І Куди? зараз. 3-4. Куди? Блін, рано. Я тобі скажу, коли. Ага, і туди. О, ось так. Ну, Так. все, молодчина. А теперь ты наверх возьгадай. Наверх. Давай. І що? Мені ж то було. Почекай, там я тебе верну туди, там, где ты уже был. Ну, то бок наверх. А! Я О. заскочу. Верти. Ну, так. Ось. Вау! Я достатково розумная. Конечно, не кидай, коли ласка, на то бумкаєш мікрофон. Тягни. Тобі треба доходити к об'єму. Тінь-дон, тінь-дон. Дин-диги-диги-диги-дон-диги-дон. Олег, это только одна вежа. Юбздині май А, дин-диги-дон. латки! А, латки. латки. Ой. Look at the lights. Feels much warmer here now. I think I see a little marketplace. Cute. А тут немає інших. Йость інше. Пішли до Пішли. інших веж. Веди до якої? Лево, право. Право. Айс-скейтинг. Мені вельми подобається айс-скейтинг. I am skating. Я поняла. А, нет, не поняла. Чакай! Чакай!
І мені що тебе робити? І що мені робити? А, боже. А, я на что-нибудь... Шмяк. Где ты? А, вот тут. Ну, ти там уже. Иду. А куди далі? А вижу? Так а де шлях? Ну, я уже веду. Вось отсюль треба скокнуть вось туди. Ау. Чекай. Добре, потім треба на вось гэта вось. Так, вось тут. Так. Потім вось на той островок. І все буде готово. Ну, вось сюди. Все. I don't see a way up from here. Так, где ты? Где ты? Ага, ты там. Ой. Почекай, почекай, почекай. До мене, до мене, до мене, до мене. Тут же есть вось гэта. Гляди. Тут же гэта есть. Шмяк. А теперь мы... Ось. This cannon and I. Тихо, почекай, почекай. Почекай. Thank you. Катапульта. Гэта уже не я буду робить, а ты. Почекай, тут же вось гэта самое есть. Червоне. Ага. Oh, those are some slick moves, man. А, так ты меня будешь. Ну, певні. А, блин, ну. Так, а де Як мне дорога? назад? Я туди помру. Уй. Почекай. Мені треба... Ой, я не можу до тебе. Як мені до тебе? Ого. Тобі треба вялізний блок за льдом. Со льдом вялізний блок. Супокойся. Со льдом вялізний блок. Там. Вось. Возьми. Ах, это не відповідь. Угу. А, так тебе тоді до мене. До мене. А. Вось. Да куди ти так низько? Это занадто низько. Лезь. Не треба. Тут. Куди? Куди далі? Там! Зверху! Ой, боже. Да навошта так низко? Это занадто низко. Зверху нема куди. Ёшечки, куди? Куди, боже! Да кульки ти дурноватий. Я ще вишей. Я ще! Я не могу еще выше. Это самое высокое. Ой, ну як мені тепер? Як мені? Это самое высокое. Да добре. Потому что треба було сюди. Тихо! Дай мне подумать. Very high up. Keep the magnets coming! I don't want to fall! А, боже, мне так чухается в ухо. Навошта! Я ще. Занадто далеко. Занадто далеко. Яно спуститься зараз. Навошта так високо? Спуститься зараз. Я зараз спущуся. Я ще. Все! Да боже. Ах, дякую. Тепер я Далі. нормально не можу нікуди. Далі. Куди далі? Боже! Сюди. Куди сюди? Алло, я не можу наверх забратися! Куди? А, на кольки ти дивувати? Просто! Не можемо.
Я не розумію, що, я не розумію, просто не розумію. Що гэта за гульня згодша? Стенка. Эта гульня меня уже не бесит. У тебя стенка. И что? Лезь. Ще. Що не треба? Да не треба було! Лупа-лупа. Наступний припинок. Сови. Wow. Не, інша вежа. Вежа угля. Ау. Наступная вежа. Опошная вежа. А есть опошная вежа. А куди мені понесло? Да меня иди. Угу. Я тебе почекаю. Тихо! Сюди. Теперь Где там вниз. вежа? Сюди. Бум. Ну і наступний припиночок. Наступний припинок, наступна вежа. Ось гэта я буду Bell робити. tower up above. Look! The big wheel's turning. Мне треба гэта цягнуць, а табе трэба вось гэта вось каб мяне. О, боже. Гэта цяпер ты. Крути цяпер. Тихо. Як мне крутіць, калі гэта сіняе? Піхать. Як мне піхаць? Кстати, піхать. Стоп! Назад! Назад. А, Стоп. І мне нічого не робіць. Я не доскокую. Не доскокую. Мне что зробіць? Що мені з гэтым зробіць? Може мне тады туди? Ну давай ты тоді. На тобі. Стоп. Почекайте. Алло. Стань на коло. Тихо. Навошта? Стань на коло, будеш бегчы, пакуль яно будзе круціцца, каб ты стаяла зверху. На синем, каб я вось так ось отпихнулася. Крути гэта. Ідзі Я по буду колу. Тихо. Ну, крути. Крути. Ідзі. Да иду я. Мне потрібно синє. Попіть на мяне. Да гал. мне потрібно синє. Попіть на мяне. гал. Да ты давай худшей. Ну, хоть нечто. Join me up here, Cody! Ну, теперь твоя черга так робить. Моя черга, так. Стоп. Теперь бежи. Бежу. Бежу. А! Бежук! Я бежук! Да. Жук, бежук! Все, давай. Пливи! Теперь О. за мной. Так.
Не. Куди? Ты лифт. Ты на лифте. Я не на ліфті. Ты на лифте. Першими дорослий у ліфт, так. Давай. Это пошле. Твоя черга. Яка ще моя? Бум! Ха-ха! Ой. Так это просто аттракционы. Ой, я хочу такий шарик. З рибами. Счетчик. Так, нам показали, що крутить. Hey, and that's the last bell. Rise and shine, everyone! Hey, І hey, я загубив looks ще. like that Ага, gondola lift is вниз. working. Hurry! Let's Я try to get to зрозуміла the вже top. куди. Так. Що там? Hello. Жук, лунявый вожук. Томскую улицу. Поехали. Ты крути, мой крутик. Look at all those funny people. The whole town is О, alive леди again. зубрыники. We made it! Yeah, my ears are still ringing. Good job, though, Cody. You too. Good job. Hey, there's the shop where I got your Christmas gifts. Ага. What? You told me you got my gifts before we got here. I did, but I left them at home. You could have told me. Instead of spending money on new gifts. I was worried you'd be disappointed. Of course not. I could have waited for my Christmas presents. But what happened to the gifts at home? Oh, I hid them. Those were your presents the next year. Smart as always, May. Ти так само хаваєш мої подарунки? Ну, підсикать на мене. Та боже, ну. Well, hey! Чё он We радуется? got ourselves a party! Awesome! Yeah, this is more like it. Can I keep Well- this one? Гляди, у мене нова шапка. Ooh, snazzy! Ти пригожая шапка? Гляди, яка у мене Ось, пригожая я шапка. такую хочу. Не, ось. А я хочу такую ось. Я хочу такую шапочку. Алло! А, Малё. ой. А куди ти? Куди ти лень? Пішли! Куди? Туди! Куди я йду, туди і ти йдеш. Кучай! Так а До мене! Божечки, на кольки тут Куди дорогувати. Hey, Cody. Do you feel the rhythm? Oh yeah! It's bobsled time! Ну все, теперь тебе выпал. Ты меня обзываешь просто словами. Потому что ты На как-то ты. заслуховуєш. Не, это моя гонка. Моя Ну гонка. это увогуле не на хуткость гонка. Ну на что? Это ж просто хуйня. На тебе. На ты. Ня! Ooh, into the belly of the beast. Фу. Okay, that's it! Get me out of Боже, here, это man. серйозно живое. Разграбай, бруд. Тобі треба ти розгрібай. Ты перший, а ты разграбаешь, бруд. I feel like I'm in Moby Dick.
Ну, я хочу тебе. Боже. This is incredible! Oh, yeah, I'm gonna say. Я хочу. А я приїхав перший. Ти зграбаєш бот. Come on. How are we supposed to get to the top of the mountain from here? Oh, come on! Боже. Lighthouse will take you to the top of the mountain. Just follow its light. But the light's not on. Sometimes. Yeah. О, The answer is hidden beneath the surface. Так він же паперовий. так що? Він повинен, ну... That looks chilly. I don't do well in cold water. Цікаво, може. Вау. Плавать? Oh, this is beautiful. Cowabunga! I can't breathe. We're dolls, Cody. We can breathe perfectly fine. Oh, yeah. Wow, I've never dived this deep before. Yeah, it's not chilly at all. Look, where's the lighthouse? Should be close by. I Куди wonder ти? how it'll help us get to the top of the mountain. Ні, ми тут були. А тут ми в акваріумі. Льот. Та хочей. Грабуй Is волоси that назад. machine? I think it's right under the lighthouse. Куди? Злилися. What is this place? I don't know. It's huge. Это канализация. Нет, это знал. Okay, yeah, of course. Hola! Over here! Oh, great. Here we go. Говорю я чей. Tell them. They're delighted you came all this way to repair their candy factory. Say what again? You see those generators over there? Repair them, and the sweet candy will flow again. I see. Okay. So, don't tell me. We're just gonna bring the sweetness back into our relationship. Of course. Without sweetness, our relationship will die. Yeah, right. Just throw us some sweets and we'll cancel the divorce. Sweetness comes in many forms. Man, when was the last time you thanked Cody for taking care of everything in your home? Well, Ніколи. And when have you shown May some appreciation for working overtime to support the family? Huh? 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 Ніколи. Well, there was that time when, you know... Exactly. Now, turn on the candy production and make the sweetness flow again. Hope you packed your toolkit. oh, I get it. The lighthouse is the candy factory. If we repair the generators, we can turn on the light. Oh, I can see some shadow moving down there. Боже, а давай вниз пойдем. Я хочу поглядеть, что там. Давай. Цікаво, Oh, мене my. з'їдуть? That's a big fish.
Вона саме ж малая. Боже, там ніяка риба. Іди сюди. Фіші, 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 фіші. Help me with this wrench, Cody! Я якраз люблю плавати. Ренч. Такі не ядуть? I just lost a few years there. Не, я хочу на своем допыте. Где ты поможешь? Почекай, я хочу, как меня фиш чуть ледь меня съела. Где ты помогай? Да зараз, ну... Боже. Я хочу, как меня съели. Ты ж памятаешь, что эта рыбка такая маленькая? Насамрэч. Я ведаю. Так я на серьезно можу I съесть. was not a fan of that. Клоун. И хвост не такий. Ну, Это некая морская бензопила. не, бензопилы не такие. Ну, да. Чей, Что хочешь? тягни! Так я тягну. Сюди! Куди сюди? Вунь, да він гэтага А, боже. закручивать будем. Да тихо, тихо, тихо. Ой, нас з'їдуть. Чому мене? Потому что самое смачное. Да якби це мені. Righty, tighty. Пути. Так, вот другий бок. Чому ця риба збирається не I think з'їсть? you heard that. Так где наступное что? Чому я? Чому я? Чому я? Чому я? Чому я? Боже! Так, я знайшла дві А я як дурний тягну куди ключ. Пішли. Так нам у огляд і треба виготовити ключ на різні Ми випадки. ж закрутили. Так нам треба А! ще. Є ще червоне. Так. Стережися рибав. Я її навіть тільки що побідна. Ще вона не реагує. Беремо ключик. Іду. Та помахай. Куди мама? Тут великий рибав. І що? Капзда. Да нічого не буде. Это плывучая капзда. Поднимай давай! Лінчай. Не гэта самае, не раві на мяне. Я не Вираву! Ти якби тебе на мене не равиш. Ой. Да куди ти тягнеш? Униз. Навошта? А куди? Куди ти? Боже, ну тупити які! Ось де гэта ключ. Зрозуміла? Right is the right way. Right?
На тобі. На тобі. Маленькая пауза. Нас Ясно. рибка з'їла. Рыбка з'ела. Это мы повинны съесть рыбку, а не ананас. Так, где это? Ай! Ай! Іди риба б'є. Где ключик? Где ты кинула ключ? Это ти його кинув. Шукай ключи. Вон он. Пафлі. Шукай ключа. Ну, слухай, я тягнул. Я так само чекаю. Ай. А, риба, риба! Вниз, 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 вниз. Добре. Ой. Рыба, рыба, рыба. Нарешті. О, Боже, ще одну треба. Look at that candy! Looks yummy. Enough to give you toothache. Let's find another one. З'їж мені, рибка. Дякую. Нам. Для смачно. Куди тут? Нам же ж треба наверх. Я подалі від риби. А куди нам треба? О, гляди, тут есть Марфин! Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Я спробую. Тут есть Марфин. А, иди сюда. А, Марфин, класс. Тут есть Марфин. Так. А хто такий Марфін? Ну, это такая рыба. Марлін? Марфин. Марфін? Это по-английски Марфин. Мафін? Так, Марфин. Мафін — це кекс. Не, я про рыбу. Это рыба-меч. Все, иди за мной. За мной! Так а де ти? На зеленую! А ти пам'ятаєш, що нам туди? Ну, нам треба відкрити кенді. Тут морська капуста. И что? Да, ты иди сюда. Давай иди сюда. Иди сюда, иди сюда. Ну, ось тобі. Я дельфінчик. Watch the edges! Я дельфінчик. Ми. Я нарезанный дельфинчик. А что тебе? Чекай. Я дельфинчик, я не могу чекать.
Не хочу помирать, я хочу жить долго и счастливо. Без меня пошел. Бись. Як вылезти теперь? А боже, мы серьезно не туда поплыли? Чекаю, чекаю. Ненавижу эту гульню. Ну, яна Тихо! зляє зяє. Какой-то лишь. Попіть болтаться, грабі сюди. Та. Я сама ведаю, куди. Ну, серйозно, ми, можливо, не туди звернули. А, Ну, ні, куди? туди. Угу. І що? Та чекай ти мене, ну! Ти у воду болтнися, ну! Не хочу. Ти без мене туди ходиш! Зляє зяє. Або затикнися, або чекай мене. А можна не затикатися і чекати? Ні. А можна не чекати і затикнутися? Ні. Мне это бесит. Is that water? Ага. This machine. Who cares? Water pillars are cool. Мне почекать на мосту. Те. Ты не можешь меня на мосту почекать? Ты Могу. что? Я не веду, що З далі води робити. тоді вийди. Не можу я вийти з води. Так тоді помри. Помри ти. Помри. Я не можу отсюда нікуди вийти. Так помри тоді. Як? Зверху вентилятор. Помри. Стройте на мене. Где ты скокаю? Не дури голову. Я не буду заскучивать, покуль ты не помрешь. Заканчиваем стрим. Фу тебе. Я с тобой больше не буду разговаривать. Ну, можешь со мной больше не гулять. Все, заканчиваем стрим. Я поспею еще померти и так.
Ай! Можеш далі почекати, коли хочеш. All right, let's wind it up. Yep, we got this. Ну навошта тобі туди? Крути. Second generator up and running. Look at that peppermint goodness. Only one more to go. Так, а куди далі? Так, явно не туди. Ай. І що? Ну туди ніяк. Нам не туди. По-твоєму, куди? Наверх. А? Так, что дали? Гульня. Ніякої пані, я вже у воді. Where are those pipes again? Я вже у воді. Ну, да Але ось на рейс я вельми хочу. мы в воде уже были. Нам в воду не треба. Так нам треба опошені. Ще. Ну, гонки. Так нам один ще. Ну, да где? Ой, боже. Вот он покажу. Але на рейсі я з тобою не збираюся розмовляти. Не будешь? Розмовляти з тобою не збираюся. Я вельми добре. Зараз заканчиваем эту стрим все. Я про розмовлять. Ну, так я потише. Ready? Steady go. Catch you later. Here comes the Iceman. Speed skating! Love it! Next!
Ай. I was born to skate. Later! Catch me if you can! Alrighty. Yes! Ай. Пальцы захотели болеть. No props. Ай. Ай. That's it. Numero uno. That's right. My skate blades must be dull. Все? Не! This'll be over in a snap. That's right. I got this. Ooh. Ай. Go. Ай. Nothing to it. There we go. Are you Да the блин. snow globers? They were blocking my path. Так завсюди. Що, куди далі? Ладно. Воді ми тут. Мої пальці! Добре, перепинок зараз зробимо. Так, куди нам далі? Я в аду! Навошта ми там були? Тому що нам треба яшчэ активировать гэтае самае. А дзе яны? Мы ж А усё боже, включили. я потым, мы не ўсё яшчэ. Ой. У ваду скокни. Та ми в воді все зробили вже. Не ўсё. А цяпер перапын. Ну, куди? Знайшла.
червона. Ага. Що нам з ним зробити? Активіруйте. Як? Звичайно. Давай хоче. Даю. Знаєш, ну, О, поехали. все, я его сейчас нашла. Так, что у нас тут? Угу. Не крутится. Закрыть. Треба капот. Вось, гляди, что я Иди, знайшла. иди, чекай, чекай. Гляди! Ти крутиш? Ну ні, я ж так кручу. З іншого боку тобі треба зайти. З іншого боку тобі треба зайти. Так я зайти не могу. А, у трубу? Ну, так. Зараз, почекай. Зажинено. Та ти поспробуй нечто. Так труба зачинена. Да нечто хоч поспробуй. Так я спробував, я на мене не працює. Нечто. Я ще поспробуй. Да боже! Ну, Нічого не відбувається. тому що це червоне. Да боже. Да, Не тисни на да воду. добре. Ага. Ай, мені нічого. треба. Де це? Вибачте. На тобі. Заходь у трубу. Іду. Пливу. Ну. Так, есть. Почекай, стой там. Стой там! Да, я зваруся. Мені треба повернути трубу. Не тобі. Розуміла? Не. І що далі? Вертайся назад. Назад! Ну і що? Надо был. Давай. А, я далее не могу. И я не веду, что далее. Стоп. Назад. Да, я може зайду по гэтаму. Не зайду. Альбо я дрэнна стараўся. Не. А може по этой А, палочці? яна переворачивается. Труба переворачивается. Ну,
Куди? Він переворачується. Не добре. А як? Тут стой. Стой. Стой на місці. Стою. Як він Тихо. Стой на місці. Може закрити рибалку? Цікаво, Яну вверх іде? Во, униз. А, Ну. ні, униз, Яну не йде. Ну, Тільки вправо, улево. Вибач. Більше ні. угу. А нам треба туди наверх. Ну. Я не бачу як. Його треба ось так перевернути. Ось я не можу. Ось туди. Нелька. Труби. Можна погляді, бачиш? Мосток. Я ведаю. Я не ведаю, як перевернути. Ось готові палки, я не перешкоджаю. Але почекай, я пошукаю просто. М. М. Ш- Я не веду. Больше ничего не бачу. Ну, вверх пливи. Я не могу вверх. Униз. Вниз так само не могу. Вниз, почекай. А, можно. Ну. Ага. Ах. Что ты робишь? Натискаю не на ту кнопку. Ну, що, нельга? Не, не, Элька. Насть. Легко. Давай иди назад. Иди назад, худшей. Худшей, иди Иду, назад, худшей. Я ще худшей. Не так. Вылазь. Почекай. Да почекай! А я нікуди не спішаюся. Все спешусь. Так. Что там, где загрызло? Не загазла, а треба покрутить. Что крутить? Где? За мной просто иди. Можно с тобой плыть? Все. Я тут. Оу. А, снова на мороз. І ми такі мокрые, і зараз усі смерзнем. Угу. Feels І great to будемо be above the такі. ground again.
Сюди виходь. What a wonderful view! That's awesome. A 360 view! Yeah, I'm getting dizzy. Keep on going, Cody! Almost there! Езда. Маяк нейкі. Гэта і ёсць маяк. Гэта маё. А гэта маё. Let there be light. Woo! Come on, this way. Perfect. Ski lift. I hope it leads to the top of the mountain. Yeah, so do I. Oh, nice. Yep. Посидим. Here we go. Посидим, по... Поглядим. Ай, здрасте, можно Finally, расслабиться. a breather. Yeah, we have earned it. We sure have. Какая милота. You know, we haven't been on vacation since Rose was born. Really? Mm. Has it been that long? Yep. Wait, why did we stop going skiing? Не забывайся ножками Rose was болтать. born, and then the bills piled up. Yeah. Yeah, I guess. Ugh. And then we had that leak in the roof, remember? Oh, don't remind me. І вони нарешті Maybe once зближаються. we've sold the house, there might be some money left. А до over. гэтага недалёка былі, правда? Hey, you could take Rose to Waterland, Yeah, it's a great idea. Yeah. She's been bugging us all summer to take her there. and then I'll take her again when it's my turn. Yeah, she'll get to go twice. Double the fun. Yeah. Так там Рос уже Yeah, помрет double the Инди. fun. Хто помре? Рос. Вона не помре там. Чому? Тому. Speaking of fun, На гэтыя фіксікі Тихо. што? Выратуйце? Адню розу. Тихо. Ай. Уі. Знов! Yeah, you hang on to your О, flag. давай у It's gonna be a перегонки. bumpy ride. Які перагонкі, боже. Уі, гляди. We are the champions, my friend. Вау. І разбіў сабе нешта. Класс. Ладно. Класс. Это прикольно. Шкода, что это не в реальном житті. Уи! Бачив? Такое вугле нідзе. Не сустрінеш. А, ні. Твой нос у вакне. Не, блін, у говне. Алиса. Бачив? hey, I see you made it. Whoa! Since when did you get so fast? Ясно. These legs were born for Ой. И что? Ага. Полезли. Треба некуди краскаться. А не, просто покататься. whatever it is. I'm glad it's frozen. Look, we can slide this thing around. Ого. Можна разморозить себе босса. Правда? Лепш не треба. Треба. Ну, теперь. Что теперь? Да не веду, я его пихаю. И что? А, Треба б його опиратися. на його можна заскочить, гляди. А я...
А ты поведешь. Да. Чому у тебе все весело, у меня нет? Потому что я не могу на его заскочить. Хі-хі-хі-хі. Все. Чомусь я усю роботу повинна робити, а ти усю веселье тлупать. Hey, check out the hooks above. А я. А у мене нічого. Швоп. Мені нічого. Нічого веселого. Да зараз все будет. Не буде. Так, это твоя черга. Что моя чага? Я до тульного дотягнуться не могу, алё. Что? Потому что я скоком на это не могу, не. Я ж тебе разбил. Что ты мне разбил? Ты мне ничего не разбивал. Это мне что разбил. Я не могу Ой. никуда заскочить. Ой, погляди. На мой экран погляди. Я Вот уже залазь. поглядела. Чего ты стоишь? Тебе чекаю. Навошта? Каб ты не ургала на меня. А я збираюся на тебе раусі, а от коли ти мене чекаєш. Ну, я ведаю. Гау-гау, Да злая тихо, зая. ну! Так? Ай. Так ты будешь? Я мацать, буду, что? только ты не в бок тягнешь. Давай худшей. Худшей давай! Стой! А! Боуть. Боуть. Да, это не смешно. Боуть. Да, это не смешно! Боуть. Боуть. Тата, Швоп. это не смешно. Гэта гульня не каб наладжваць адносіны, гэта гульня, каб іх руйнаваць. Хапайся, давай худшей. Дай мне пагойдацца. Тата! Худшей! Пихай давай. Пихать? Да. Ага. Ой-ой. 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 Ой. These remains must be thousands of years old. Fun to see you geek Ah! out these things, but I just hope they hold up. These were mighty creatures. Боже. We're like ants compared to them. Не ведаю, які я там хуху, мяне гэта... Ищи. А!
Затихни. Тихо, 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 тихо. Боже. Затихни. Так, калі не заб'юся, гэта будзе Заціхні. дасягненне. А калі я заб'юся, гэта будзе Заціхні. нормально. Злая засяроджаная Заціхні. зая. Затихни. Ну, Затирка. меня задум... Да тихо! Затирка. Ты мне весь кайф испортил. Ну? Алло? Кучай. Малё, Кучай! что ты мне подгоняешь? Хочу и подгоняю. О, сим-сим. Да тихо. You just Oh, opened боже. the door Тихо. to opportunity. Really? Yes. Ау. When something dies, something new can be born. Whoa, whoa, wait a minute. What, are we dying? Not you. But relationship. Это дай послухать. No. Relation. Shit. As in shit, like caca. Добре, You need to добре, всё. rebuild your relationship into a relationship. За тебе я вообще попустил. Yeah, our relationship's already collapsed. Remember? Релейш. Тихо! Овечка. Something Тихо. new can be built. And then the attraction can grow freely, you know? Oh no. Oh, yes! Let's break it, baby! Come on! Watch out, wait! Cody, keep on skating! I thought the book was speaking in metaphors. Keep moving! Так, мне гэта не падабаецца. Давай, мне подобается. Faster, Cody, or it'll kill us! Oh, Oh, no! So much Мне more гэта не pleasant. падабаецца. Да затихни! Затирка! but I was just having fun! Oh, don't slow down, eh? Oh, Oh. И это все у снеговым шариком. Боже, я не ведаю, якім гэта шары, але мне гэта не падабаецца. А, ну... Оу! Отстань! I'm up here! Good work with your magnets! Can you fit it? Can you fit it? yes! I feel like crap. Так, затирка гэта... Затихни! Stronger! Затихни, гэта Алиса. Тихни! See? Now use your growing attraction to get to the top of the mountain! Come on! Бучка? Wow! These babies are strong! Indeed, the whole is greater than the parts. The magnet's attraction is getting stronger. Шмак? Куди ти? I bet my magnet can pull yours in too. Your Schmack. magnet is pulling on my magnets.
course, it's hard to resist. Що ти до мене присмокталася? Oh, thanks for the piggyback. Ти в другий бок ідеш. Тихо! Ти альбо стоїш тут, Тихо. альбо йдеш у другий бок. Затихни! Hey, May, we have to do it together. In sync. Еліс, What was right? Our magnets react to each other again. take it easy. Один на одного. Давай. 3, 4. Всім чмоки. Did you hear that, May? The storm is coming. Yeah. We should stay close to each other. Yeah. Keep your magnet ready. Easy now, Magnet. You'll get back to her soon. There's the tower! Ah, Де? we just have to get up this hill. Easy. Hey, grab onto the side. Cody! Grab onto me! Hold on tight, May. Де присмоктаться? Не? Не те? Що ти сіла на мене, слухай, ну? Нормально. I hear it. I'm losing grip. Help. Так, чекай, нам треба нечто придумати. Ага. Червоний, тягни. The storm. Чмоки! Чмокайся! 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 Да тихо! It's too strong! Чмокайся до червоного, ну. Here comes the wind. The wind's Тримай picking кнопку. up! I'm losing grip. Help. Може ти тоді? Я до синього можу. Давай до мене, чмокайся! До синього! Давай! Далеко! Eyes forward! Here it comes! Тройся. Give up, May. I can't. Чекай! Я держу. Тримаю. І тримаю. The storm. Алло, до мене! Я тримаюся. І ти тримайся. Теперь я на тебя. Поехали. Here comes the wind. We're gonna make it through this! In there! Through the tunnel! О, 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 о. Ooh. Safe from the. До меня. Я не могу до тебя, я занадто далеко. Help! Да ну что? Incoming gas! Oh, the wind can't reach us here! Тримайся ж. Не буду я ничего тримать. The wind's picking up! Червоний тримай. Не, Ah! Help! The storm. буду ничего робить. Right forward! Here it comes!
Ось. The wind's picking up! The ship Держися, ну. Да тримаюся я. The storm! Подніс сюди. Сяді. We can take shelter on the other side! Направо. Направо. Якої направо? Направо, там был это самый, накрылка. Направо. Тримайся меня. Я не могу за тебя триматься. Теперь Все равно не могу. скачи. We're almost by the tower! Ай. Так, стой. Давай думать. Куда мы можем? Як нам пройти это? Cody, it's gonna be tough. But can you cross over to the other side? Давай до меня. Я иду. Далек? А, ты тут сидишь. Так. Так. Там есть проход? Купить меня под срак убить. О! Ты неси меня, мой коник. Синий! Там синий! Я померла чуть. Все. Стой, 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 стой! Стою. Так, як нам тепер? One of us has to get to the other Нам side. треба. Я! You think we can make it alone to the other side? З другого боку. Чому хата буря ніколи не спиняється? Там є де червоне? Ну, ні. Тільки ззаду. Ззаду одна є. Хм. Так, давай спробуємо, може, наверх? Наверх не вільно ти. Ні? О, я придумала! Я ось так ось буду триматися. А, ні. Я не веду, що. Oh, you're getting swept away! Тобі треба туди ось, туди. А, я з другого боку стану. Нудик! І ти І ми всередину. разом ось так ось. Так, чмокнемся. Раз, два, три. Давай! Ага. Боже, ми крутые. Cody, there! Hurry up! Я так само тебе люблю. Oh, we
Почекай. Yeah, it's awesome. It's windy out there. Oh, my ears just popped. Ooh. Сколько моих этих боссов побили. Чекай, это ще не конец. І ще треба буде роз забити. Мы его не будем забивать. Ну ти ж головний босс. Нам треба собрать все частички. Вау. Look, it's so pretty. Так прихоже, прямо як ти. We brought the sweetness back. Ну такая, я буль-буль. Бульбулька. I know why Всё, that тихо. book sent us here. Yeah. This is where I proposed. I was so Почекай, зови так. I know. До меня. Made it Вот special. так. really. Так. You know. How you Ну так. forgot your whole speech. It was the worst Добре. proposal in the history Зроби так. of proposals. No, Cody. I didn't care about the words. Ну, The way you handled it. Without Ти trying мені to hide how з пальців scared пердечка хочеш скласти, чи ні, що? я про те, що. Ось так, brave. ось так. І унутр треба. Мені вельми потрібно. Я так не вмію пальцями, ну. І... Ну, великі так не гнуться. Ну ні. Блін. Ну не працює у мене вже внутрь. Ну. Пальці великі, товсті. Making great progress. We got more work to do, though. Are you Могу ready? фігу скрутити. Let's get going. Не треба? Чому ти не можеш? Ні, я уже не могу так зробити. Ну, у мене пальці толсті. Ой, я хочу такий шарик. Тобі так копає шарику. А у тебя есть такая, это самая, комбинезонка джинсовая. Ну, бачу. А майки полосатые у тебя нема. Не треба. И хвоста нема. Єсть. Буде. А уши лопоухие? Ай, все, тихо. Я бы глебу. Потряси давай, как бы их не давала. А, молодца. Вельми мило. Шмоки. На лыжном курорте. Фу. Какая бредота. Ти так цілувався з мамою. Ура! Letter B, Протягиваем. number Почекай. 2. Congratulations. Isn't this exciting? Yes, we're thrilled. Good. Now, how do you find your purpose in life? Through, wait for it, passion. Patience. Passion. I still don't see the Patience. Що connection. таке patience? Because Passion, you've lost терпение. the passion, Cody. The passion У мене нема lights the терпіння path тебе. to your purpose А in вугля life. така ти хуйня. Passion, path, purpose, passion, you know, huh? No. Maybe he's talking about you wanting to be a gardener. Good man. Tell him. Well, we partly moved here because you wanted to build your own garden. And then you just let it go. I never understood why. Ой, не, симпатии не будем. Firstly, you never really encouraged me, like, at all. And secondly, Купить never really друзей, seemed to давайте босса. appreciate what I did. Oh, so now it's my fault? You see, this is why we can't А live давай together. ми за гэта вось дзень That's why I gave up. большасць гэтай гульні просто правядзем. Нам Калі засталося ласка. два кавалки. Ну, я хочу два кавалкі усе. Ну, І яшчэ Яшчэ трошки два. далей. Так, еще два. Симпатия. У симпатию мы гулять не будем. будем. Боже. Это мерзотно. Ружечки и все такое. Гляді. Гляді. Перепадышка. Я не могу. Перепадышка. Почекай, почекай, поглядім. It's grown. No, Cody. It's you who shrank. Oh yeah, but everything still looks beautiful. Beautiful. And all thanks to my painstaking Beautiful. groundwork. on Groundwork. Painstaking Cracks. groundwork, huh? Look at you. Cracks. Ого.
I didn't plant that. What is it? По мікрофону б'є. Use your head, and you will understand soon enough. My head. Сюрдюлюбіна. Ага. Нас рослини з'їдуть. І колорадські жуки. Так у тебе що так волоси вишневими? You will include special. Okay. Cool. А мне? Watch where you point those things. Here, you Ти до just рослин полюблюєшся. Стой. Репанок. That purple thing is blocking our way. looks Чому quite тобі ugly. щерб і інсектицид, а мені нічого? We need to get rid of it. Погляді. Так, і що? Ще мені. На. Ага. О, я могу их шлепать. Давай. Ugh, this feels. Оу, пробач. Не відпускай. Клас, ну класна команда. Але ось такі штори це було б... Пошли. А, блін. Угу. А, Туди, туди. Ось вона. Another one of these. Рубаю чеху капусту, о, Oh, that's покуль better. капуста тебе не Блядь. съела. Dry in this pot. LT. Брызгающий. Гляди, яка пригожость. Брызгайся. Корысти. Брызгайся. Hey, why don't you? Hey, why don't you just jump right into the pot? Be Прыс- one with your прыскайся. garden. На тобі. Почекай, облієм. Не обліть, ні. Не? Я Димоха! Я так само хочу бути. It's amazing. А я. Ну, я Чому зараз я не- не можу? А что я могу? Help me over. I can't magically transform into a flower. Я ничего не могу. А я. Алло, там у тебе те саме! Там у тебе те саме! Я... Там. Він... Ти головой. Зараз. Добре, что головой, а не чимось іншим. Давай. Thanks, Cody. Що, давай. І... Клас, это вообще так прикольно. Я пирскаюсь. Угу. У нас, можливо, буде бос. Ну, Man, what щупальце. happened to my greenhouse? Oh, it looks terrible. That is what Oh, happens боже, when знаю you я. abandon your passion. It gets infected, Infected? That purple stuff is everywhere. and it will keep spreading unless you stop it. So, Cody, will you Будем nurture your травить passion, Колорадо. or will you slowly let it die? Ha? Ha? Що? No. Колорадо травить May? будем, Що видиш? таке Колорад? This purple stuff out. Колорадо это такий жук, який живе на бульбі. Божечки, городское дитя. Навіть не ведаешь, что такое Can't believe how much it spread. это самое That's how бульба. infections work. I know, but how could it take over this fast? It must be really powerful. Прыскун малый. We have to save the garden before it dies. И я... Yeah, Кактус. О! loaded. Кактус! Show me what you got. Ничто собі. Тикви на дорозі! Кавуни! Тикви на дорозі давай! Які тикви? Зараз потиквую тобі. What are those? I don't care. We're not getting past Це не Гляди! На! На! Боже, Я це не ті зони хотячий. суперкраслінов. Ну у мене нарешті є ніяка зброя. Чому я не без куні? Ой, гляди. Эй, кавуноцит! Павлі! Гарбузоцит. Это не кавуны, это гарбузы. Гарбузоцит. Well, that'll teach him to stay away
Ой, гляди! Nailed it, Cody. Oh, yeah! Cactus style! Класс. Гляди. Иди поливай меня. Писк. Писк. Поливай меня. Писк. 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 Мені Вот обов'язково... гонять хурму, поливай меня. А це серйозно хурма? Ну куда ты? Поливай меня. Да добре. Я вырасту у нечто. Кветочкой. Я якби цим пісів. Я серйозно. Да давай уже джамп. Ну! Wow, you're so pretty, Cody. I know, right? Oh, and I think I can help you across. А я... На твоих стиках. Мне треба у другий бок треба вирости. Ти не можеш. Ну, Ти не можеш. Ти не можеш. а чому я не Turn! Право-лево. працюю? Все равно не працюю. Ой, да. Акцент. Гей, свої лівз. Oh, I think this is as far as I can stretch. Гей, а мені? А! Я зрозумів. Давай сюди. Ну, ось так. Давай. Тебе треба, може, на кожному ходу це все? На кожному. Ага. Сідай, Давай. сідай. Гей! Пробач. Да ти! Я переблитав кнопочки. Я перший раз, кветочка. У мене немає ще ти такого досвіду. пригожий! Ти пригожий. Так. Не треба, назад не треба. Я не кожний день кветочка. Ну, это так. Тут. Ну, далее я уже сама. Я уже сама. That's Polly. thirsty. Отойди. Oh, I can't anymore. Бум. Прихожусь. Ти вигляді, як пригожий. А я. Боже. А я? Ага. Там зашинено. А я не могу доскочить. Ти не можеш до мене праз гэты ход, простий, простий. Не могу, не поворачивая. Ну тоді доведи мене. Мені треба ось до того гарбуза. До того. Листики! Чекай. Тут листики. Давай, листики. Дяка. Теперь поворачивай. А! Пробач. Это моя вина, это моя вина, Наденька. Я добрая кветочка, я добрая кветочка. Кветочки! Идем зарубать кветочки. Во. Ой. Сиди уже. Я не памятаю. А! Гэта Ты упадет. дрянная кветка! Далей.
Вперед. Куди ти преш? Давай поміняємося. Чому він назад отскокує? Тут квіт. Привет. Мені треба до того гарбуза! Я ведаю, я просто отпустил кнопку и все. Так мені треба відпускати. Все. Я не могу далей. Шкода. Почекай. Мені треба ніяк назад. Ну ладно. Ай, ладно. Тоді збігайся назад. Зачем назад? Мені потрібні твої листики. Ні, не зараз. Мені треба, щоб ти здвинувся назад і... И куди? Листики. А, я кажу, що мені візьму. Я не веду, як почти. Я готова. Що? Ай. Может так? Ну, так я больше никуда не могу потрапить. Мне треба назад. Зачем назад копать? Как мне назад потрапить? Не, ну назад я могу, а что вот это? Может, тогда ты поспробуешь в окно? Мне потрібно... В окно, наприклад. Я не могу. А, шкода. А может, трошечки далі? Не могу. Максимум. Тогда назад полностью сдвинься. Полностью назад. Назад! Ну все, максимум долежини. Назад теперь. Так Зачем колшим назад сенс, до там св- листы и так есть. До своей клумбы дойди. Восьмое улучшение. Ну что? Я просто не разумею, як мне да. Я не могу повернуть налево. Ну, Не могу. і так до гарбуза. А мені треба листики! Ось так, малечі. Не долетаешь? Не вельми. Мені треба, щоб ти трошечки до мене. Ось Чекай, зараз чекай, трошки чекай, вправо, чекай, трошки чекай. вправо. Тепер назад налево. Налево! Чекай. Почекай, повернися своїм тваром до мене. Ні. До мене, да. Коли ласка. Коли ласочка. Коли ласочка. Коли ласочка. І далі до гарбуза. Я не могу долеть. Да ти. Я могу только отсюда до гарбуза дотягнуться. Поспробуй тоді ось дорогою до ось этого шпол. Ай, ладно, ось так. О! А! Не, я просто соскочила, нічого такого, не треба вертатися. І... Бля! Бум! Еще О! одна кветочка. Все, пописали. Зайчика его пытались. Листики! It really is everywhere. How could I let this happen? It'll be fine. We just have to chop it all up, right? Well, I hope it's that simple. Не треба не затекаю. Все.
Ось. Угу. Ой, вибач. Я випадково. А далі куди? Наливай. Зараз... Хочеш, щоб я попісила? Чи що? Гей. Добре, добре. Хопля. Did you hear that? Yes. Did you see that? Оу. Yes, what was it? I don't know. Крот. Oh, that looks pretty Anya. angry, Yes, mate. it does. Time to whack some weeds, Cody. Що мені... О, бо... Що я зрозуміла? Я не зрозумів. А, я права. Hold it down, Cody. It's moving around so much. Так, мені його треба спіймати. І мені так само. Боже. Бідно. Йость! А, так мені потрібно бути... Рубай за- його! А, Це злая капуста! може злий арест? Може і злий агрест. Ти просто вільний. Ай! Йость! Ти повинен його оттягувати, каб Я тримаю його! Боже. Я можу його тримати. Не Слухай, поспів. тут були злидні. Може я тут злодій? Тримаю! Этих я не могу никого бить, я могу только ушапить. Так значить учапляй. Коли він Коли на меня подиметься. ядуть, то что мне забить? Учапляй! Ёсть, А! ушей. Все, отпускай. Тримаю. Наразай радиску! А може капусту? Я не веду, кто это. Нехай буде радиска. Рыж! Огурок. Зараз опошні рези і буде готово. Буде Давай! салатик! А! Дякую. Держу огурок. А, Ось так. Damn ось тобі wee салата. fart things. Well, Салатик, смачний салат. Yeah. Good one. Боже. Боже, горщо же. Спа! Пошли у спа. Пошли в спа. Може там гульні будуть? Может там будет спа? Почекай, а може пойдемо серйозно у домик? Тут Ай. просто є домик. Ну дик, ось, іди сюди. Сюди йди. Клас, гляди, іди сюди. here. Oh, I would kill for a foot rub. In and out. Ого. Hey, this looks super cozy. I wonder if I can get a massage. Boy, Я хочу масаж. I feel like Я I'm хочу массаж. floating. I'm not too sure about this one. I've always wondered if Мотылёчки. it's О, A little higher, Боже. a little higher. No, Что no, это? no, no, lower, Что не lower. буду Wait, сюда? there, no. Я намурчить. Yeah, I feel it everywhere. Ah. Поспробуй, это круто, я намурчить. Ой, я полюблю. That tickles, that tickles. Oh, but I love it anyway. Ай, боже. Oh, just to let you know, I may give you a splinter or two. Really sorry. Все, пошли. Real массаж. Oh, my hinges are so stiff. Пошли. Buzz off, thoughts. I need Я to хочу find my посидеть, я inner хочу помедитировать.
Помиємося. О, давай разом помиємося. I need a shower. Все, помылись и пошли. Мені ще треба помитися. Пошли. Gosh, it's cleaning between all my nooks and crannies. Все, теперь пошли. А теперь иди чисти эту... Як її? Добре. Грейпфрут. Тільки этот. де? Іду. Цибуля. Гэта. Боже. Ну хоть не что дух. Ну хоть цибулі порезать. Whole greenhouse Салатик is вот как будто. infected. It looks like it spread from over there. Yes, it did. You recognize that plant? No, no, I didn't plant that. Ось гэта рослина называется дед. What about the first flower you planted in the greenhouse? You mean Joy? What is that Joy? I didn't know you named your plants. Well, just that first one. You know, I Ну добре, не дед, wanted to make Джой sure її that зовут. Joy would always be part of Яго. our lives. Это рослина, это иная. Oh, Cody. That's sweet. Well, it doesn't matter now, does it? Everything's infected. There's still time, Cody. Kill the infection and make your garden bloom again. Okay, look, you're right. Come on, May. We have to stop this. Come on then. Let's make the garden bloom again. Boom again. More purple crap Порежем coming рыбочку. up. На, я Радіс, не- We're gonna need тут some это maize. Давай самое. порежем рыбочку. I Тут think слимак I've got enough помер. for it by now. Yeah, you did. Где? Thank you Ось. for helping me out. It's actually quite rewarding. Я не Бачиш? помер, я не спять. Як не помер? Ну добре, він спить. Nah. I just find it satisfying to shred anything in my way. Lucky me, we're on the same team. Угу. Радиска. Тримай. Ти туди хочеш? Ну куди ж? Ну, ладно. Я тут дорогу знайшов. Ой, гляди. Давай худший. Я не можу худшей, тут треба скакати. Пиу. Пиу. Що, боровичочки? Класно боровики ти виростив. Дуже смачно Ага. виглядаєш. Открой йому пащу! Пащу йому открой! Open Не, wide. Та ти. я. Що, напивший і спіть? О, гляди. Паучок, ні! Паучок. Ратуємо паука. No, that poor spider. Hey, Tree, back off! I have a badass sprout on my head. Бомбі його я тримаю. Добре, держу. Ой, да ні. Bring it down, man. Бу! Keep it up. You too. Not over yet. Я ще. А? Want some of this? Look out, Cody. Here come more. Я кому його держу? Іду. Ай. There's more of them. Ай! Looks like there's more trouble.
running into my sight. Ah, I can't reach. Тримай. Мені ж треба відбиватися, ти ж мене не борониш. Вернуть. Почему их уже больше и больше Ну. заставили? Добью я их. Feel the burn of the Sprout Man. Иду. Ой, Looks like a dead end. It is. Jet End. Hey, I know. Ах, это только третий шмат. Улизика Такие Буся. милые. Spider. Come on. You can come out. The bad guys have gone. Cody, what are you doing? Just trust me. Come on. Oh, hey there, little spider. Can we hitch a lift? We need to get over there. A ride to the other side? All right. Ай, Спиди. такие пуся. Okay. Пухнатуся. Він подобний, його брухо подобне на ківі. Пам'ятаєш наше I мале didn't know you were ківі? a spider Вельми whisperer. подобне. I Сідай just вже. know my guard. It's for you, May. Oh, thanks, А, Cody. ти такий What джентльмен. about you? We'll find another one. Come on. Let's go. These spiders are really soft and comfy. Іди по лебені. Oh, good for you. Can you help me get to the other side? Okay, I'll look around. I need a lift here, May. А! Мені треба фукать Як не вчив. водой. Давай, Ну, фукай. фукай меня. Ты по воде можешь идти. Ні, Не я не можешь? можу. Ну вот туди скочить не можу. Не мож... Вунь у тебе шлях. Почекай! Мені гэтага треба спочатку помочь. О! Фуканье. На тобі. Да, фукались. Це спайдер He's такий going hiking in the милий. forest. Він такий пуся. А топоче, як не пуще. Another spider. Let's get it out of there. Oh, yeah. Oh, it's trapped. Ай. Бери гэтага, я його полью. Гэты табе, а у меня больше Come on, светленький. Spider. You're free to go. Я ну что, сябры? Не, она They любит know тебя. each other. Yeah. Oh, thanks. Да. Это любовь. Кахание. Я не просто брат с You're сестрой, right, алло. May. А, They really are all fuzzy. I'm glad we found one for you. You know, I never thought I'd ride a spider through our own гляди, что мы Remember we talked мощные. about going on a jungle tour? Yeah. I guess this is the А, closest we're gonna я? Oh, it's even better. We've got spiders. get. We do. Right on. Huh. Think you can get us out of here, Spidey? А куди мне? Ну, я тебе быстрее. Ай, як. Як ти? Як ти? Як ти Я це зробила? забула. А, боже. Мені РТА. Ну, РТА. мне не лепится. Ні, а?
Я тут у тебе почекаю, добре? А! Ось. Я тебе почекаю, добре? Ні, ну чому вони такі пущі? Whoa! Where are we going? Вони такі пущі. Пусі спайдусі. Павукусі. Cody, hold on tight. Павуча, павуча. Oh, Так Павуча. класно, пригожно. Павуча, павуча. Павуча, Павуча, павуча. павуча. Головне нікуди не Spider, вести. but you're just so cuddly. Кадлі. Ну так, ти так і сказала. Не таке кудліки. Кудлік. Кудрявик. Ні, кудліки. А Кудлі, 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 кудлі. Кудліки. че ти? Зверху. Яка? Я ж спайдер. Ти спайдермен? А як же? Де ти? Да пусть зверху, Я не ну. бачу тебе! Назад вернися. Навошта куди? Де? Як? Наверх. Ой. Спину. Кудл, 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 кудл. Видишь, что такое кудл? Кадил. Nice tricks, little Видишь? spider. Не? very strong. Тримай, тримай, тримай! I'm very proud of you. Rose was here to see this. Hey, there's my garden gnome. I never like those. They're classy. They're creepy. Yes. Так, тут уважливо. Не потопи паучка. Бездумно. Ой, де каталюх? А. Наверх. Сюда. Не потопи кудлика. Все, давай тримай. Я бурзила. Так. Перший босс. А! Крапива. Ну, Я ненавиджу крапиву. крапила. Ну, зараз поплаваємо. Не потопи кудлика. О, боже. О май гад! Crazy shark plant. This is too crazy. Давай, хочай, хочай! Тримаю. И навод держу. Да я ж... А? Мало? Мало. А, мало? Доливай. Долила. Така, я нічого не знаю. Держим наперед. Наливаем. А теперь керуй. Керуй кудликом. Ми под суп. Ну, добро. Кудлик переживи. А я не. Що робити? Чи куди? Я не розумію кудись.
Так, треба наверх. На бок. Purple gunk is in the way. Hey, can you wash it off? Можеш змить? Кисель змий. Ружовий кисель. А, таких можна мити? Оу, все. Ну, я тоді сама вже. Коли мене мий. Think I could get some water over there? Мый. Ну, меня бляпає. А я... Ти там поки що стоїш. Зараз я прийду. Альбо ось сюди. Stuck over here. Oh, right. Давай. Let's see. Ну. Ружовий кисель ти можеш змити. І в огулі можеш заскочитися. Ай, а, ви жовтий сель змить? Ага. Тобі про зверх. Я занадто далеко. Унь, значок стоїть, наперед скачи. Я не могу. Я не могу наперед. И ты так само не можешь скакать. Ну-ну. Так, что надо быть? А в бок. Что бы? Почекай. Так само. Я тут застрягла. Так, почекай. О! Я ведаю, що робити. Давай, кудлик. Thank you for the ride again, Spider. Моего спайда зовут... Спайдер. Не, Кудли. Кудли меня. Моего спайдера зовут. Thanks. No, it's a Thank brown you. widow. Боже, а ось і матка. Come on, quick, mate, get off! No, Oh, I get it. She's their mom. What a cute family. Yeah, it depends how you define cute. Неправда, гэта In this тата. species, the wife kills the husband. Ah, that's probably why they're so happy then. Good one. Haha. Oh, thanks, miss. Come on, Cody. Let's go. Ну ладно, мама. Класс. И нас еще один босс копивает. What's that flying stuff? Whatever they are, we need to take them out. Okay, Ну, come. Что, ну? And я... hey, Ну, рубай! Ну, меня уже не бесит. Давай тогда их переможем и потом протягнем монстр. Руби його. Добре. Що ви бачите? Ай. Давай, може, потягнемо монстр. Давай. Нічого не чую. Давай протягнемо наступний раз. Давай доб'ємо гэтых. Та блін. Ладно. Руби. Редиска! Руби готовую брюссельскую капусту. Это редиска!
Добивай! How do you like it? Feel the burn of the Sprout Man. Я зараз доживаю ще. Так, ще одна. Ай-яй. Я. Бігай, бігай, бігай! Ще трохи. Давай хочей! Яго! Я ем, это фиолетовая цибуля. I say. О, Crazy creatures. Gotta get out of here. Oh, I know. The plants are way out. Hold them off, Cody. Got it. Ой. угу. Watch out, Погнали. crazy critters. The cactus man has arrived. Я поки що The flower, man. They keep coming. It's the thirsty one, but I'm working on it. Keep them away from me, Cody. I don't want to be pricked in the back. Доливайся ти уже. Нарешті. Напився. Так, куди? До мене. Полістик. Все, просягнемо наступний раз. All Наступний the раз. day's work for the cactus man. Гэта на наступний раз. Упевнены? Так. Упевнены, что нам не придется снова это все проходить? Пошли до значка захования. Тримай, тримай. Сейвінь буде вись. Миновито. Ауч. Ось. Есть. Але зараз прийдемо і пройдемо. Добре. I only know it from above the ground. Ладно, давай ще погуляємо. That was pretty fun. Я просто не можу оторватися. Ти упевнений? Так. Чи протягнем потім? Давай потім. Moldy. Потім. Потім? Так. Всё. Я не заховався. Усім до побачення. Дякую за перегляд. Усім трав'яних бивайте і з'їсти зараз салатик чи грибочку. Чи вуглежечку. Все, усім до побачення. Дякую за перегляд. Ставте лайки і варите яйки. Какуль.